Прошу, хто має де присісти, можете зайняти ваше місце. Я звертаюся до Слова Божого. Ми співаємо до таку пісню: «Послухаю, що скаже Бог із книги дивної святої». Сестри, брати, ми будемо просити, щоб сьогодні Він говорив до нас, щоб нам чути, щоб не трапилося так, як свого часу Христос казав, жаліючись і навіть плакав, коли дивився на Єрусалим, і каже: мають очі і не бачать, мають вуха і не чують, і огрубіли, каже, серцем своїм, і не навернуться до мене, щоб я ісцелив їх. Яке це страшне положення, шановні, мати очі і не бачити. Скільки є сьогодні у нас навіть на Україні, не бачать, що робить Господь. Ви чуєте? Є скільки приїжджають людей, хотіли б бачити в себе такі служіння, і вони не мають. А ми сьогодні маємо все для того, щоб прославити ім'я Боже. Алілуя нашому Богу. Сестри, брати, і для того, щоб сьогодні так вільно на Україні проповідалось Євангеліє, скільки братів не повернулися з холодно-далеко Сибіру, скільки плакало сиріт, скільки плакало вдовиць. Я навіть цікавився історією нашої церкви, і мені старші брати розказували, наших з церкви 15 братів не повернулися, лягли там. Вони плакали, молили, щоб сьогодні ми вільно так проповідували Євангеліє і могли слухати. Вони лили сльози і кров свою для того, щоб сьогодні стали жертвою, щоб ми могли прославити ім'я Господнє. Алілуя нашому Богові. Я читаю такі слова. Євангелія Івана з 12 розділу і 20 нижче віршики. Серед тих, що прийшли поклонитися на свято, були деякі геліни. І вони підійшли до Филипа, котрий був з Вісаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Добродію, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде і говорить Андрієві, і потім Андрій і Филип розповідають про це Ісусові. А Ісус відповідає їм, кажучи: «Настав час прославитись Сину Людському». Алілуя нашому Богу! Ці гелени казали: нам хочеться бачити Ісуса. Сестри, брати, поступило дуже багато записок, на деякі я вже перечитував. Є такі багато, які приїхали вже подякувати Богу, що Господь дав відповідь їм. А скільки є таких, які хотіли б сьогодні бачити Ісуса? Давайте будемо просити, щоб Він сьогодні прийшов. Написано: і стало чути, що Він є в домі. Алілуя! Я хочу, щоб сьогодні ми чули, що Він є тут. Алілуя, щоб Його ім'я було прославлене. Сьогодні ми маємо багато гостей, і я дивлюся, лиш би Господь дав час. І запрошую всіх вас, і я не буду довго говорити, але запрошу до щирої, гарячої молитви. Сьогодні підставте свою посудину для Господа, щоб Він її наповнив. Алілуя. Будемо молити, щоб Господь сьогодні говорив через пророків. Щоб сьогодні Бог кожного використав на цьому місці. Алілуя! Хай горить цей вогонь. Настав час прославитися Сину Людському. Молимося, брати і сестри. Алілуя! Святой уже начал возмущать воду. Как важно, чтобы сердце твое было открыто и отверстие направлено в небеса. Не жди, не жди дальше времени. Уже быть готов окунуться в эти волны, которые проносятся. Ибо многие сердца уже коснулся Дух Святой на месте сием. И веяние оно уже идет по народе. И как важно использовать это время, потому что жатва, приближается великая жатва, когда будут собраны поля мои, говорит
говорит Господь, и ныне нужна молитва у тех, которые должны быть высланы на эту жатву. О, бодрствуй, народ велико, береги колодцы живой воды, потому что по небодрствованию, как часто враг забрасывает, и нет тех рабов, которые бы откопали. Итак, пробуждайся, время последнее, время позднее, как многие сегодня в лидарстве своем, в унынии, в беспечии проводят жизнь, и нет рума на сталмен, и не смотрят, что идут ветра, которые будут испытывать строения. Итак, на чем устрояешь ты дом свой? О, особое испытание идет на молодое поколение. Что взял с собой, готов ли ты выйти на сражение? Бери сегодня камни из ручья, ищи помазание Господня. Лебер мунусам прайду ребиды шталмена, ибо ныне данный день остановки в жизни твоей, дабы ты осмотрел пути, пройденные тобою, дабы ты подытожил. И сегодня подается этих две струи Слова и Дух Святой для того, чтобы усовершенствовался твой внутренний человек. И как нужно встряхнуться, не легрума на столмен, не религия, не обряды, они обновляют внутренность человеческую, но где Дух Господень, там свобода. Ибо если ты сегодня дашь место в сердце своем, ты пойдешь обновленный с новыми чувствами, с новыми намерениями, потому что ты нужен Господу. Аминь. Если ты привязан сегодня миром, если ты привязан другими делами, то зовущий зовет тебя. Ты нужен Иисусу. Аминь. И как нужно, чтобы сердце твое отозвалось от присутствия Духа Святого. Аминь. Аминь. Аллилуйя, мы тебе дякуем, что сегодня можем чути твой голос. Аллилуйя. Дякуем за подвиг Духа Святого. Ісус, ми хочемо сьогодні бачити Тебе. Алілуя, час прославитись Тобі, Ісус. Алілуя. Я прошу, благослови все це зібрання. Благослови слухачів. Благослови співаючих, проповідуючих. Хай Твоє помазання буде на кожному сьогодні. Хай Дух Святий спочиває. Ти говори, Господи, алілуя. Ми хочемо чути Твій голос, Ісус, і вже Тебе дякуємо, бо бачимо Твої милості, бачимо, Господи, сьогодні Твою велику любов, бачимо сьогодні, Боже, небо відкритим, алілуя, і всі умови Ти послав для того, щоб Твоє ім'я прославилось, що Ти беріг народ Твій дорозі, слава Тобі, Господи, Тобі єдиному складаємо честь і подяку, Отець, Син і Дух Святий, амінь.
Слава Ісусу! Ви знаєте, вчора ми приїхали, вчора ми були на молодіжній конференції. І около 1700 чоловік молодіжі зібралось. І вони жаждали Бога, і Бог приходив. Слава Господу! Сьогодні тут більше людей, і молодих, і старших. І я вірю, що Бог знаходиться уже тут. Потому что сюда приехали люди, чтобы жаждать Бога. Аминь. И отсюда мы уедем и тоже будем жаждать Бога. Аминь. На своих местах, где мы будем находиться, в наших церквях, в наших домах, мы будем поклоняться Господу и будем жаждать Бога. И Бог будет приходить к нам. Слава Ему. Вы знаете, можно назвать это место, я так смотрю, но раем Божьим. Эдемским садом. Слово «Эдем» означает присутствие, счастье от присутствия кого-либо. И мы понимаем, что сегодня мы счастливы, потому что на этом месте присутствует Господь. Аллилуйя! Мы можем сказать, что мы находимся в Эдеме, потому что наши сердца наполняет радость от присутствия Господа. И важно сегодня услышать Слово Господне. Важно сегодня встретиться лицом к лицу с Иисусом. Как говорил брат Вася уже передо мной, как важно встретиться с Ним. И вы знаете, я верю, как это было в Эдемском саду, Бог ходит сегодня посреди рая. Бог ходит сегодня посреди рая. Но знаешь, что может быть, когда ты услышишь Его голос? Ты можешь убояться. Ты можешь испугаться. Так было с Адамом. Адам услышал голос Божий и испугался. Спрятался от него. Не прячься от своего Господа. И если ты услышишь его голос, который будет звать тебя, который будет призывать тебя, который обратится к тебе и скажет: «Где ты?» Найди в себе мужество сказать: «Вот я. Я иду к тебе, Господь. Я иду навстречу тебе». Вы знаете, меня просили рассказать свидетельство. Я хочу вам сказать, я абсолютно не хвалюсь свидетельством. И вся слава, она принадлежит только Иисусу. И нет большего свидетельства, чем свидетельство Сына Божьего, которое ты имеешь в себе самом. Аллилуйя! Нет большего свидетельства. Молодые люди, они часто подходят ко мне и говорят: «Расскажи мне что-то о своей жизни. Расскажи нам что-то о своей жизни». Они не знают, что мне стыдно об этом вспоминать. Мне стыдно об этом говорить. И я всегда их направляю к Евангелию. Аллилуйя! Я говорю им: читайте Евангелие. Потому что больше, чем Евангелие, вы не найдете ничего. Никто большему вас не научит. Евангелие – это слово жизни. Это слово Бога, которое проникает до разделения души и духа, составов и мозгов, и судит помышления и намерения сердечные. И только перед Словом Божьим все обнажено. Но вы знаете, иногда стоит взглянуть в глубину рва, из которого мы извлечены. И это свидетельство только для славы Иисуса. Показать, насколько падшим был я человек, и насколько великим, святым и праведным, добрым и милостивым есть наш Господь Иисус. Аллилуйя! Вы знаете, грех, он обнажает человека. Грех обнажает человека. Вспомните, мы вспоминали только что третью главу Бытия. Когда Адам согрешил, что он увидел? Я наг. Я наг. И грех, он обнажает душу человека. И человек не может найти себе покоя. Человек не может успокоиться. И с самого детства он чувствует, что он наг. Детки чувствуют, что они наги.
Сегодня по милости Божьей мы несем служение с уличными детьми. И эти дети чувствуют, что они наги. И они пытаются сшить себе смоковные листья. Какие предложит им дьявол? Какие предлагает им сатана? И они ищут их. Они нюхают клей, думая закрыть свою наготу. Они занимаются всякими преступлениями, думая закрыть свою наготу. Они ищут этой одежды, которая может покрыть наготу души, и не находят ее. Вы знаете, я знаю, что здесь есть люди, которые также ищут, как покрыть свою наготу. Ищут смоковные листья, какие-то мертвые дела, чтобы покрыть наготу, и ничего не выходит. Я помню, с детства я понимал, что есть какая-то пустота. Я чувствовал, что что-то не то. Я понимал, что у меня внутри есть какая-то нагота. Я пытался ее чем-то заполнить. А особенно, когда ты встречаешь проблемы, трудности, когда ты встречаешь горе, твоя нагота все больше и больше обнажается. Когда ты встречаешь несправедливость, твоя нагота все больше и больше обнажается. Я помню, этот момент очень сильно врезался в память. Я жил в Баку, и мне было лет 13. Я возвращался домой, меня встретили ребята, которые были сильнее меня. Их было больше. Они хотели поставить меня на колени. Они хотели еще больше обнажить меня. Они хотели еще больше открыть наготу моей души. Вы знаете, я не хотел этого. Они очень сильно избили меня. У нас в Баку, где я рос, если человека, юношу поставили на колени, если он встал на колени, с ним никто не будет общаться. Он будет опущенным человеком. На него смогут плюнуть, ему никто не подаст руки. Я не хотел быть обнаженным. Я хотел как-то прикрыться. Вы знаете, я пришел домой избитый, я не встал тогда на колени. Я пришел домой избитый. Мне некому было сказать, чтобы кто-то мог покрыть мою наготу. Мне некому было пожаловаться. Мой отец в то время, он уже лежал 2 года больной, у него был рак. Мы знали, что со дня на день он умрет, он уже не поднимался с постели. Я не мог сказать ему: папа, помоги мне, я наг, у меня обнажается все внутри. Я только зашел в свою комнату, я плакал, и я говорил: Господи, я заклинал сам себя, я никогда и ни перед кем не встану на колени, я никогда не преклоню своих колен. Я чувствовал, что я обнажен, я чувствовал, что моя внутренность обнажена, и я решил искать себе смоковные листья, чтобы покрыть эту наготу. Я понял, первый мой смоковный листок — это я начал заниматься спортом. Я решил стать сильным. Я занимался спортом, и через несколько лет я занимался карате, и через несколько лет из слабого юноши я уже покрыл свою наготу одним листком, смоковным листком, и я превратился уже в такого подростка, который с силой, с ножом в кармане я ходил. Я доказывал свой авторитет всем тем, кто не был согласен со мной. У меня висел уже один смоковный листок. Но этого было недостаточно, чтобы покрыть мою наготу. Я приехал в Киев после окончания школы, потому что там уже я не мог находиться. Я стоял на учете в милиции, меня могли посадить, и мама меня отправила в Киев. Вы знаете, я приехал сюда, я поступил здесь в институт. Еще один листок. Знание. Может быть, я стану умным. Я не говорю, что плохо учиться. Это прекрасно. Но ты никогда не покроешь свою наготу учебой. Ты никогда не покроешь наготу своей души учебой. Вы знаете, я учился недолго. Я там дальше продолжал заниматься спортом. Я был уже членом сборной Украины по карате. Учеба была постольку поскольку, но наготы я не покрыл. Я видел, я наг. Я подумал, мне нужны деньги. Это был еще один листок смоковный. Желание покрыть свою наготу финансами. И я знаю, здесь есть люди, молодые люди, которые так думают. Они думают, что они смогут покрыть свою наготу, когда у них будут финансы.
Я не проповедую бедность. Имейте больше финансов, чем у вас сейчас есть. В десятки раз. Я желаю вам этого. Но никогда деньги не покроют наготы души. И вы знаете, нужны были деньги сразу, нужно было много. И тогда начали такие же, как я, люди, которые тоже искали, как покрыться. Преступники, спортсмены. Мы собирались в группы и искали тех людей, у которых было много денег, и предлагали им поделиться. У нас были различные комбинации. Это зарождался рэкет в Украине начала 90-х годов. Или продолжался он. И вы знаете, когда я думал, у меня будет $1000, я покрою свою наготу. Я буду счастливым. И когда я заработал эту первую 1000, я вам скажу, что я был счастлив. Мне показалось, что я прилепил еще один листок. Но очень скоро я увидел его недостаточно. Через неделю я увидел этого недостаточно. Я думал, если у меня будет 10 000, я смогу покрыть свою наготу. Но это тоже не покрыло мою наготу. Тогда я думал, если у меня будет $100 000, я смогу покрыть свою наготу. У меня было больше денег. Но я вам скажу, это не покрыло моей наготы. Итак, еще один листок. Смоковный. Не покрыл моей наготы. Я все равно чувствовал опустошение. Я чувствовал, я наг. Вы знаете, еще один листок был в моей жизни. Это развлечение. Это удовольствие. Я думал, я буду одеваться в самых дорогих магазинах. Я буду тратить деньги на самые дорогие товары. Я буду ездить на самых дорогих машинах. Я буду иметь самую хорошую квартиру. Я стремился к этому. И когда я достиг этого и повесил еще один листок, я увидел, нет, нет, моя нагота не покрыта. Я ездил на Ягуаре, цена которой была $80 000. А по много сотен долларов тратил на одежду, $1000. Я $1000 за одну ночь мог потратить в казино. Развлечение, удовольствие. Но наготы это не покрыло. Я наоборот все больше и больше обнажался. Я не понимал, что происходит. Я еще один листок приклеил к себе. Это религия. Религия. Некоторые люди, которые обнажены и чувствуют наготу, хотят покрыть эту наготу религией, какими-то обрядами, исполнением каких-то действий. И я вам скажу, вы разочарованы. Потому что религия не покроет наготы. И я ходил в мечеть, я был мусульманином. Я верил, что нет Бога, кроме Аллаха, и Магомед его пророк. Я пытался читать Коран, пытался молиться, но я не мог покрыть наготы. Все больше и больше я обнажался. Тогда в моей жизни появился еще один листок. Наркотики. Когда я в первый раз их попробовал, а подумал, это то, что покроет мою наготу, наготу моей души. Мне понравилось. И вы знаете, я думал, что нет-нет, я никогда не стану наркоманом. Я просто буду, у меня есть деньги. Наркоманы это бедные, они валяются. У меня есть деньги. Я не буду наркоманом. Я очень глубоко обманывался и ошибался. Буквально через совсем короткое время этот листок, еще один, наркотики, превратил меня в раба наркотиков. Все, что я делал, я засыпал с мыслью о наркотиках. Я просыпался с мыслью о наркотиках. Я ходил с мыслью о наркотиках. Я думал о наркотиках. Я ничего не смог потом с ними сделать. Я обращался к врачам. Я пытался лечиться. И один из ведущих наркологов Украины, он сделал мне приговор, когда я пришел к нему и сказал, что мой брат имеет зависимость от наркотиков. И он спросил, какие наркотики употребляет твой брат. Я не мог сказать, что это я, потому что я не хотел оголять себя еще больше. Я не хотел признаваться. Я хотел из этих листочков сделать себя кем-то. Вы знаете, когда я сказал ему, что этот мой брат, то есть я употребляю кокаин и героин, и сказал, какие дозы и сколько времени, он сказал, все, твоему брату помочь невозможно. Это сказал ведущий нарколог Украины. Твоему брату уже никто не поможет. Я ушел с приговором оттуда. Это еще один листок, который еще больше обнажил меня. Я искал,
еще один листок. Это дружба, любовь. Многие здесь искали ее. Но вы знаете, нет дружбы без Иисуса. Я в этом убедился. И нет любви вне Иисуса. И так получилось, что девушка, которую я любил, как мне казалось, и друг, которому я спас жизнь, когда у меня были большие проблемы, они вместе друг с другом и начали еще и забирать то, что принадлежало мне. Этот еще один листок не покрыл моей ноготы. Но вы знаете, пытаешься это покрыть все. Пытаешься строить, но потом приходит ветер. Потом разливаются реки. И твое строение сносит. Зимой 97-го года, когда меня задерживала служба безопасности Украины, мне нанесли серьезную травму позвоночника. У меня было 80% гематома почек. В больнице мне поставили трубку, выводили жидкость, не лечили уже. Через какое-то время я оказался дома. И вы знаете, я понял, это конец. Я колол огромные дозы наркотиков. Я не спал ночами. Температура меньше 39 у меня не опускалась. И я понял, все то, что я хотел сшить себе, все то, что я хотел сделать себе, это из этих смоковных листьев, это все пустота. И вот тогда, в то время, в мою жизнь пришел Христос. Я услышал голос Господа. Пришли верующие люди ко мне домой. Моя мама пригласила их. Когда я лежал уже на кровати и мог подняться только до туалета. И вы знаете, они начали говорить мне о Божьей любви. Я услышал голос Господа. Знаете, что я сделал? Я убоялся. Я начал снова собирать эти листья. Я начал снова ими закрываться. Я начал рассказывать: о, я верующий, я мусульманин, о, я делал добрые дела. Я раздавал деньги нищим. Я снова пытался закрыться от голоса Господа. Может быть, ты сегодня находишься, и Бог обращается к тебе и говорит: где ты? Сергей, где ты? Я жду тебя. Бог обращался ко мне и говорил: Рустам, где ты? Рустам, где ты? Я в кустах. Я убоялся твоего голоса. У меня смоковные листья. Но Бог очень добрый. Аллилуйя. Бог очень милостивый. И Он продолжал звать меня. Он продолжал обращаться ко мне. Пришел момент, когда верующие люди побеседовали со мной. Они увидели, со мной бесполезно говорить, потому что я укрылся листьями и никого слушать не хочу. Они сказали: давай мы помолимся за тебя, Господи. Мы помолимся вместе с тобой. И они совершили за меня молитву. Ничего я не почувствовал. Ничего я не пережил. Не вскочил я сразу, не видел я света, не видел я ничего. Но когда они встали, пожали мне руку и сказали: выздоравливай, приходи к нам на служение. Я подумал, что они сумасшедшие. Врачи уже не лечат меня. Они улыбнулись и ушли. Вы знаете, я ничего не пережил, но когда они ушли, в моем сердце появился маленький огонек надежды, который к тому времени уже угас. И день за днем в мое тело приходили силы. День за днем в мое тело приходили силы, но я не верил, что это Бог. Я думал, что мне везет. Прошел месяц. Мама пригласила, это было уже больше 7 лет, на Пасху. Мама пригласила меня в молитвенный дом. Я пришел туда, и я сразу же услышал голос Господа. Во время пения из моих глаз потекли слезы. Я не плакал уже много лет. Я хоронил друзей, я не плакал. Во время псалма из моих глаз потекли слезы. Я думаю, что это такое? Бог снова обращался ко мне и говорил: Рустам, где ты? Я жду тебя. О, нет, нет, я убоялся. Я убегал. Я снова пытался закрыться. Я убегал от Бога. Я убегал от Его лица. Больше месяца. Бог на каждом служении обращался ко мне.
а я убегал от него. И однажды я пришел в собрание. Я подумал, что я больше сюда ходить не буду. Я устал убегать от Бога. А подумал, что это последний раз. Я сел на самую последнюю скамейку, еще не начиналось служение. А просто подумал, что в моей жизни было хорошего. Со стороны мне можно было позавидовать. А пытался обклеиться этими смоковными листьями, и со стороны смотрели и думали, о, у него хорошая одежда. Но я уже тогда понимал, что я наг, голый, нищий, ничего нет внутри. Пустота. И вы знаете, я просто помыслил. Я сказал, Бог, если ты здесь есть, если ты слышишь меня. Я вспомнил, что когда я был маленьким ребенком, у меня была радость. Я просыпался, я радовался дню. Я был уверен, что все в моей жизни будет хорошо. Но как только я начал чувствовать наготу и пытался ей покрыться, я становился несчастнее и несчастнее. Все больше и больше я ненавидел свою жизнь. И вот я сказал, Бог, если ты слышишь меня, если ты такой добрый, как говорят эти люди, как было бы хорошо, чтобы ты простил меня, чтобы я стал снова как ребенок, чтобы вся эта грязь, чтобы весь этот груз, он ушел от меня. Я помыслил и забыл, о чем я молился. Началось служение. И я подумал, мне так не нравились многие верующие. А там еще приехал проповедник из Америки и проповедовал Евангелие. О, как я осуждал его. Я говорил, ну ты молодец, в пиджаке, в галстуке. Приехал здесь бабушек учить. Вообще я имел этот дар осуждения. Если кто-то имеет его, с ним приехал, закопайте его здесь, на этой клумбе. Бог не прогневается на вас, и брат Вася скажет, можно закапывать. Нет, закопаешь, все таланты не растут в клумбах. Его можно закопать. И я подумал, точно я здесь последний раз, больше я сюда не приду. И вдруг снова, Бог, используя того проповедника, с которого я смеялся, которого я осуждал, он обратился ко мне, Господь, и сказал, Рустам, где ты? Этот проповедник вдруг поменял тему своей проповеди и начал проповедовать о мусульманах, которые уверовали в Иисуса. Я думал, таких нет. Я начал слушать внимательно. И вдруг Бог заговорил со мной. Заговорил прямо к моему сердцу. И я понял, мне нужно принимать решение. Мне нужно принимать решение. Бог говорил мне, где ты? Ты хотел покрыть свою наготу. Ты никогда не сможешь ее покрыть ничем. Есть только одно средство. Это кровь Иисуса Христа. Слышишь? Ты никогда, никогда, ничем не покроешь своей ноготы. Никакими делами, которое бы ты делал. Даже будешь что-то делать очень доброе. Это нужно делать. Но ты никогда не покроешь своей ноготы. Я хочу прочитать место Священного Писания. И если Бог сегодня обращается к тебе, если ты слышишь, что Дух Святой обращается к тебе и говорит тебе, где ты? Если ты все это время пытался сшить себе одежду из смоковных листьев, о которых я говорил, о которых говорит Библия. Знай, Бог приготовил для тебя новые одежды. Вместо унылого духа светлые одежды. Все это есть для тебя в Иисусе Христе. То коль ми паче, кровь Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу, очистит совесть нашу от мертвых дел. Для служения Богу, живому и истинному. Аллилуйя! И потому Он есть, Иисус есть ходатай Нового Завета,
дабы вследствие смерти его, бывшие для искупления от преступлений, сделанных в Первом Завете, призванные к вечному наследию. Аллилуйя! Ты призван к вечному наследию. Бог сотворил Адама, чтобы он был вечным, чтобы он не умирал смертью. Адам выбрал другой путь. Бог дал тебе жизнь и предлагает тебе вечность сегодня. И он зовет тебя. Где ты? Отзовись. Аллилуйя. Отзовись. Просто отзовись на призыв Божий и скажи: вот я, Господи. Боже, я никогда не смогу сам покрыть своей наготы. Я прошу, пусть кровь Твоя, кровь Сына Твоего Иисуса Христа покроет меня, очистит мою совесть от служения мертвым делам для служения Богу, живому и истинному. Я отозвался на призыв Господень. Я вышел наперед. Мне было очень сложно. За меня совершили молитву. И вы знаете, все эти смоковные листья были сдуты дуновением Божьим. Я благодарю за это Господа. Я сегодня не езжу на Ягуаре. Я вообще не езжу ни на какой машине. У меня нет ее. Я сегодня не имею тех денег, которые были. Я уже не занимаюсь карате. Но я не наг сегодня. Аллилуйя! Я счастливый человек. Потому что кровь Иисуса, она покрыла мою душу. Аллилуйя! Мы молимся, церковь, молимся. Если есть здесь люди, которых Дух Святой коснулся, может быть, это дети, которые чувствуют наготу, не имеет значения твои дела, которые ты делал, хорошие или плохие, не имеет значения, что ты делал. Знай, кровь Иисуса сильна мыть тебя и очистить тебя. И Бог через веру в Иисуса даст тебе светлую одежду. Если это слово касается тебя, и ты хотел бы оставить эти смоковные листья и позволить крови Иисуса мыть тебя, ты хотел бы отозваться на призыв Божий, просто сейчас подними свою руку, где ты есть. На том месте, где ты есть. Спасибо за руку. Я знаю, что есть еще больше людей. Скажите Господу: вот я. Господь, это я. Я отзываюсь на Твой призыв. Аллилуйя. Примите верою жертву Его Сына. Мы молимся, церковь. Еще дальше будет звучать слово. Мы еще будем дальше совершать молитвы. Мы молимся за этих людей. Сегодня зовущий зовет тебя. Бог говорит: где ты? Я хочу дать тебе вечность. Дух Святой говорит, что Он привел сюда, на это место, женщину. Она пыталась покрыть себя. Она очень переживала от того, что чувствовала наготу. Бог говорит: я привел тебя на это место, чтобы ты встретилась с Иисусом. Ты не случайно здесь. Ты встретишься с Иисусом. И кровь Иисуса омоет твою душу, омоет твою совесть. Бог призвал тебя для вечности. Под ветром, не дрожа, три туполя стоят, а в доме у окна сидит старушка-мать. Три фото сыновей в тепле усталых рук, и волосы белее, чем тополиный пух. Закат еще дрожит, только в глазах темно. Мать на детей глядит, не пишется письмо.
Амазоне далеко ждет весточки сынок, и пишет мать письмо и плачет между строк. Одумайся, сынок, опять идет твой срок, а в доме без тебя так холодно, сынок. Без счастья, без семьи текут года твои, и ты не знаешь сам, зачем тебе они. Мать пишет, а в окне склонились тополя, и будто замерла вечерняя земля. Три фото, три судьбы желтеют на столе, и мама говорит кому-то там в окне: вот старший брат-то твой, Андрюшенька родной, под вышку он пошел дорогою лихой. А средний брат Иван сам горе приманил и в петлю-то полез лишь потому, что пил. Одумайся, сынок, пока есть, может, срок. Но что это за жизнь? Ты мне, родной, скажи. А если нету сил, ты Бога попроси. Ведь он на свете есть, он хочет всех спасти. Горит в душе моей пух старых тополей. Все было, может быть, так и в судьбе твоей. Писала мать письмо, дитя свое любя. Послушай ты его, в нем правда для тебя. Одумайся, сынок, пока идет твой срок. Ведь так за годом год вся жизнь твоя пройдет, и будет страшный суд, там слезы не спасут. Сынок, послушай мать, я так устала ждать. Слава Богу! Я хочу рассказать очень коротко. У меня, когда я благовествовал однажды одному наркоману, и он покаялся, я потом поехал в его семью, и было очень трудно там переживать, благовествовать. Я не знал, что происходит в это время дома. Сатана часто атакует тех, кто приходит и служит, и не так легко быть благовестником и служителем, братья знают. И вот представьте себе, на руках у моей жены, моя дочь, ей было 7 месяцев, и вдруг поднялась температура. У меня не было день или два дома, и высокая температура, и врачи приезжали, неотложка, два раза, ничто не могло сбить, 40 температура, и дали какую-то очень сильную дозу ей жаропонижающего, и уехали, был вечер, я в это время был в другой семье, вот в этой семье, о какой я говорил, и прямо на руках у моей жены, моя дочь Лада, у нее остановилось сердце, у нас посинело, и остановилось дыхание, и взгляд остановился, она умерла. И моя мама увидела, мы жили у моей мамы,
она побежала позвонить в скорую. Это было бесполезно, потому что богатая скорая приедет. Мне Машенька, моя жена, которую Бог дал мне, она верующий человек, она говорит, мне так стало страшно. Так стало страшно. И что могут сделать врачи? Синий ребенок прямо на руках повял. И Бог просто дал ей. Слушайте, Бог дал ей веру. И она вспомнила, что есть имя Иисуса. Есть имя Иисуса, вели Господь! И она сказала, дух смерти, я приказываю тебе, оставь ее во имя Иисуса! Когда она сказала имя Иисуса, моя дочь встрепенулась, начала дышать. Сердце забилось, и кровь пошла. Моей дочери 21 июля будет 3 года. Она жива, по милости Божией. Бог сегодня силен воскрешать мертвых. Силен ответить на твою молитву. Аллилуйя. Аминь. Заберіть дороги. 203-11. Москвич. Душа болить і бореться у суміва. Спішу Христем молитві до тебе. Щасливий я, що друга в світі маю. Щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним. До себе щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені, живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. Мені порою тяжко тут буває, здається, вже сам Бог лишив мене. Тоді в душі слова твої лунають. Я не покину, я люблю тебе. Щасливий я, що друга в світі маю. Щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним. Світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. Я вітаю вас всіх, слава Богу. Дуже просимо вибачення за те, що гості сидять, вам приходиться стояти.
Ви платили і платите ціну. І про це бачить і знає Господь. Дивлячись на це зібрання, як воно починалося, так хвиля маленька напливе, відпливе, прийде, відійде. І хтось згадає, Господь приблизився, Господь віддалився, Він близько, ще ближче, ще ближче. Ось уже Він сторкається серця, струнки душі, і знову десь хвиля пішла. Одне місце з Писання говорить так. Христос прийшов на свято до Єрусалиму. А коли Він прийшов, то Він перший день був з ними. Він перевіряв всю службу. Що говорить, як говорить, хто співає. Він дивився за всім. І здавалося, Христа немає. Але Він був. Перший день прийшов. Люди думали, де Він, коли Він прийде? Коли Він нам щось скаже? Ми так довго чекаємо на Нього. На другий день мовчить Ісус. І на третій день, коли вже багато почало збиратися додому, бо думали, що вже, напевно, ми нічого не отримаємо. Чому ми приїхали в Єрусалим? З якою ціллю? Ми поїдемо додому. Почали збиратися вже додому. Вже були за два дні перетомлені. Так як ми за одну годину, за півтори, за дві години вже перетомлені. Вже чекаємо, коли вже додому підемо. І ось тільки на третій день Христос шукає саме більше підвищення, камінь або ж платформу. І коли Він піднявся, Він попросив усіх уваги присутніх і каже, «Увага! Хто спрагу має, зараз до мене прийдіть і пийте!» На третій день свята. Чуєш, не думай, що хвиля прийшла, відійшла, Він прийшов, відійшов, Він приблизився, відблизився, віддалився? Ні! Він продовжує стояти, перевіряти і підготовляти. У нього є хвилина, у нього є година, у нього є секунда і у нього є доля секунди, в якій він тільки вітром свого подиху духовно пронесеться по цій площі і за одну долю секунди зробить те, що не могли зробити лікарі роками, вчителі роками, система десятиріччями. І зробить за одну долю секунди. Просто шукай, чекай і бери. Я хочу вас познайомити з одним пастором, який є тут. Тут є багато гостей. Пам'ятаєте, 3 роки назад він тут проповідував. Був такий сильний дощ, це був вересень. Ніколи не забуду, тому що після цього зібрання холодно під зонтиками ми полетіли до Сибіру. Ми мали зібрання у Свердловській області. І тільки я закінчив проповідь, до мене підходить пастор Василій, говорить, Славі, 10 хвилин назад 2 башні впали в Нью-Йорку. І цей пастор Реймонд, який є тут, він коли почув цю інформацію, що башні 2 велетенські впали в Нью-Йорку, терористи збили літаками, він падає на підлогу цементну, розложився, підсякув галстуки, і там в Сибірі кричав криком до неба за Америку. Він послав свої гроші в Нову Українку, в якій буде відкриття молитовного дому цього будинку сьогодні в 3 години 30 хвилин. Він послав своїх людей від церкви, 18 братів приїхало, своїми руками будували церкву, одну, другу тут в Україні. І він, пам'ятаєте, говорив про те, як він був маленьким хлопчиком, мама померла, як йому було 2 рочки, а як було 5, відкриваються двері, тато заходить, а він завжди розганявся і так з розгону стрибав в руки тата, тато його завжди піймав і носив по хаті. І в той день, як тато відкрив двері, він розігнався, щоб стригнути, стрибнув, папа, тато його спіймав. І в той момент тато почав з ним присідати до землі, бо в той момент тато помер. Він залишився сиротою без Бога. Але Ісус знайшов його, і тепер він не є сирота, він є пастором великої церкви. І Авен Єздра там був, співали, і Славі Кравчук там був, проповідували, і Бог чудово благословляв. І ця церква є благословінням для нас. Він зараз буде говорити проповідь Дениса Афонов, який буде прикладати сьогодні. Він приїхав із Америки також, вперше раз в Україні, хоча він сам із Сибіру, із Іркутська, вперше в Україні. Ми вчора гарне було зібрання у нас на кемпі молодіжному, і він буде перекладати на російську мову. Добре? Немає проблеми? Тільки не на іспанську, Денис, окей? Please, welcome. Praise the Lord. Слава Богу. Praise the Lord. Слава Богу. I bring you greetings today in the name of our Lord Jesus Christ. Я приветствую вас іменем Господа нашого Ісуса Христа.
From my church in Atlanta, Georgia. З моєї церкви в Атланті, Джорджія. It is so good to be back with you. Це так прекрасно бути здесь опять з вами. I believe Slavik just spoke a moment ago about our trip in 2001. Я только что услышал, що Славик розказував нашої поїздки в 2001 году. And I want you to know I was so touched that day. Я вам хочу сказати, що я настільки був тронут в той день. As I watched you for over 3 hours. Тогда, когда я видел вас здесь больше, чем 3 часа. Stand out in a pouring rain. В то время, когда дождь сильно шел. I did not know at that time. Я не знал в то время. What the next few days would bring in America. Что следующие несколько дней принесут Америке. But I want to thank you today. Но я хочу поблагодарить вас сегодня. Because this service 3 years ago, 4 years ago. Потому что именно это собрание 3-4 года назад. Strengthened my faith in the Lord. Укрепила мою веру в Господа. As I saw your love and your commitment to God. Когда я увидел вашу веру и ваше стремление к Богу. It helped me with some very difficult times. Это помогало мне в самое тяжелое время. And I've asked God many times to bless you for that. Я просил Бога много раз, чтобы Он благословил вас за это. I want to ask Dennis if he would to read a couple of verses of scripture from John chapter 10. Я попрошу прочитать буквально пару стихов от Иоанна, глава 10. Второй и третий стих. «А входящий дверью есть пастырь овцам. Ему предверник отворяет, и овцы слушаются голоса его, и он зовет своих овец по имени и выводит их». As we were driving in this morning, в то время, как мы ехали этим утром, I noticed just right not very far down the road, я заметил совершенно недалеко отсюда, there was a flock of sheep out in a field. Паслось небольшое стадо овец. You know, in America, many times I see flocks of sheep. Вы знаете, в Америке я часто вижу стада овец. And when I see sheep, I see this. И когда я вижу овец, я вижу это. I see lamb chops. Я вижу также маленьких ягнят. I see something good to eat. Я вижу, что это то, что можно есть. I see a warm sweater. Я вижу, что это мягкий есть, можно сделать кофту. When I see sheep, I see something. Я когда вижу овцу, я вижу что-то. But can I tell you when a shepherd looks at the same sheep? Но я скажу вам, когда пастырь смотрит на ту же самую овцу. He sees something very different. Он видит совершенно другое. Because to the shepherd every sheep has a name. Потому что для пастыря каждая овца имеет своё имя. To the shepherd every sheep has a story. Для пастыря каждая овца имеет историю. The shepherd knows when the little lamb was born. Пастырь знает, когда маленькая овечка рождается. He may remember the day it was sick and he nursed it back to health. Он помнит тот день, когда она болела, и он помог ей вылечиться. Maybe he remembers when he saved it from a wolf. Может быть, он помнит тот день, когда он спас её от волка. Because a shepherd looks at a sheep. Потому что когда пастырь смотрит на овцу. Different than anyone else looks at a sheep. Он смотрит совершенно по-другому. Кто-либо смотрит. You know, many times when I'm in a crowd like this. Вы знаете, много раз, когда я в толпе народа, как это. It is so very easy just to look past the faces. Это настолько легко просто смотреть через ваши лица. And to look just out at the great masses. И просто смотреть как на толпу народа. Sometimes when I'm trying to get somewhere in a hurry. Иногда, когда я пытаюсь куда-то быстро доехать. And there are people in cars all around me. И люди в машинах вокруг меня. I don't look at the people in the cars. Я не смотрю на людей в машинах. I look at myself. Я смотрю на себя. And I wish they would get out of my way. Я желал бы, чтобы они уступили мне дорогу. So I can get where I'm going. Чтобы я доехал туда, куда я хочу доехать. But every once in a while. Но иногда. I'll slow down a little. Я немножко замедлю. I'll sit down somewhere. Я остановлюсь и сяду где-то. And instead of looking past all the people. И вместо того, чтобы смотреть за людей. I begin to look at the people. Я смотрю на людей. I watch a little mother as she walks down the aisle. Я смотрю, как мама идёт по проходу. And I wonder what pain may be in her body. Я думаю, какая может быть боль в её теле. I watch a man go down the street. Я вижу человека, который идёт по улице. And maybe he's staggering because he's had too much to drink. И может быть, он шатается из-за того, что он сильно много выпил. And sometimes I look and I wonder what that man's been through in life. И иногда я думаю, через что же этот человек прошёл в своей жизни. Sometimes I watch a little child.
Иногда я вижу маленького ребенка. And there's no sparkle in its eye. И у него нету искорки в его глазах. There's no dance in its walk. Нету, он не идет, подпрыгивая от радости. And I wonder what that little child is going through. И я думаю тогда, через что же этот ребенок проходит сейчас. As I was sitting on this pew a few minutes ago. Когда я сидел здесь несколько минут назад. I began not to look at the crowd. Я не стал смотреть просто на толпу. But I began to look at the faces. Но я стал смотреть на ваши лица. I saw some mothers crying. Я увидел матерей плачущих. I saw men crying. Я увидел мужчин плачущих. And I began to wonder what are they going through today. Я стал думать, через что же вы проходите сегодня. What are they going to face when they go home? Что же они увидят, когда они придут домой? And I said all that to say this. Я сказал это, чтобы сказать сейчас. That even though I don't know your need today. Даже если я не знаю ваши нужды сегодня. I bring you good news from heaven. Я хочу вам сказать добрую. Because the shepherd knows his sheep. Потому что пастырь знает своих овец. The shepherd knows every one of you. Пастырь знает каждого из вас. You're in a great mass of people today. Даже в этой большой толпе сегодня. But I guarantee you something. Я гарантирую вам что-то. You will not be overlooked today. Вы сегодня не будете просмотрены. Because the shepherd knows his sheep. Потому что пастырь знает своих овец. The shepherd knows your hurt. Пастырь знает вашу боль. The shepherd knows your pain. Пастырь знает вашу боль. And the shepherd has come today. И он пришел сегодня. And in just a few moments. И просто через несколько минут. The word of God is going to come forth. Слово Божье придет сюда. And the shepherd is going to feed his sheep. И он начнет кормить своих овец. And he's going to heal his sheep. И он начнет исцелять своих овец. And he's going to encourage his sheep. И он будет ободрять своих овец. Because the shepherd knows his sheep. Потому что пастырь знает своих овец. Isaiah 49 says this. Исайя 49 написано. That God has written our name. Бог написал наши имена. On the palm of his hand. На дланях своих. When God sees his hand. Когда Бог смотрит на свою руку. He sees your face. Он видит ваше лицо. The Bible says. Библия говорит. That God has made you the apple of his eye. Что Бог сделал вас зеницей ока своего. When he looks out of heaven. Когда он смотрит с небес. He looks past everyone else. Он смотрит через все другое. And his eye is upon you. Его око на вас. Because he cares for you. Потому что он заботится о вас. The good news of the gospel is. Прекрасная весть Евангелия. That God is big enough. Что Бог настолько велик. To see every one of us. Видеть каждого из нас. Every need, чтобы восполнить всякую нужду. And he has come today. И он пришел сегодня. To do that. Сделать именно это. Let me leave you with one other thought. Позвольте мне оставить вам еще одну мысль. The Bible says that one day. Библия говорит о том, что один день. When we pass through death to a new life. Когда мы через этой жизни перейдем в новую жизнь. That God will make all things new. Когда Бог сделает все новое. He'll give us a new body. Он даст нам новое тело. He'll give us a new home. Он даст нам новый дом. But Revelation 20, I believe. В 20 главе Откровения. Says that he will also give us a new name. Говорится о том, что он также даст нам новое имя. That no man knows but you and I. Но никто из людей не знает, но только Бог и ты. And God. И Бог. I've often wondered what my name in heaven will be. Я думал, какое же мое имя будет на небе. But I believe it will be like this. Но я верю, это будет наподобие этого. That my name in glory. Что мое имя в славе. Will be after my name here in this life. Будет после моего имени здесь на земле. I don't mean by my natural name Raymond. Я не имею в виду, что мое натуральное имя Raymond. But I mean after my character and my nature. Но после моего характера и моей натуры. As I lived here on earth. Как я живу здесь на земле. In the Bible, God changed many men's names. В Библии Бог менял многие имена людей. He changed Jacob to Israel. Он изменил имя Иакова на Израиля. He changed Levi. To Matthew. Он изменил имя Левия на Матфея. He called Saul Paul. Он назвал Саула Павлом. Because God was giving them not only a new name. Потому что Бог не только дал ему новое имя. But he saw something in their lives. Но он видел что-то в их жизни. That changed their name. Что изменило ихнее имя. What will your name be in glory? Как будет ваше имя в славе? What will God call you in glory? Чем
кем Бог назовет вас во славе. When I get to heaven, когда я пойду на небо, I don't want my name to be thief. Я не хочу, чтобы мое имя было вор. I don't want my name to be adulterer. Я не хочу, чтобы мое имя было прелюбодей. I don't want my name to be murderer. Я не хочу, чтобы мое имя было убийца. I want my name to be. Я хочу, чтобы мое имя было a man after God's own heart. Человек по сердцу Бога. You have time today. Сегодня у вас есть время. To change your name. Изменить ваше имя. You will determine. И если вы настолько настроены. What God will call you in eternity. Что когда Бог позовет вас в вечность. But the good news is. И хорошая новость есть. Is this day. Это этот день. The good shepherd is here. Пастырь добрый здесь. His eyes are upon you. Его глаза сегодня на вас. Open up your heart. Откройте ваше сердце. Listen to his voice. Послушайте его голос. He will speak life to you today. Он сегодня проговорит вам жизнь. You will never be the same again. Вы не будете теми же самыми опять. Would you stretch your hand and lay it on the shoulder of that person in front of you? Вы можете просто протянуться к человеку, который стоит впереди вас, положить на его плечо руку. Is that appropriate? Это может быть. I want to pray. I want you to pray for one another today. Я хочу, чтобы вы помолились один за другого сегодня. Would you look beside of you? Может, вы посмотрите в сторону от себя? Look at the person standing on either посмотрите side of you. Посмотрите на человека, который стоит по каждой стороне от вас. You don't know what they need today. Вы не знаете, в чем они нуждаются сегодня. But God knows what they need. Но Бог знает, в чем они нуждаются. Let's pray for one another. Давайте помолимся один друг за друга. Father, in the name of Jesus. We come to you right now, God, and Father, we're asking you, oh God in heaven, Father, to come, Lord, by your Holy Spirit, Lord, to move. God, we're asking you right now, Father, God, to look down out of heaven. God, to touch every heart and every life. God, you know the needs of your people today, God. Lord, you know, Father, the pain and the hurt in their life. But God, they will never be the same again because the Master has come today, Lord. You would touch their hearts. God, you would give them a life, Father, and a name, Lord. God, that is like unto your name, Lord. We pray for one another today. God. We bless one another today. God. We ask you to strengthen one another today, God. In the mighty name of Jesus. Что принес ты, что складываешь ты не на алтарь мой. Арманегел парамен, я видел выхождение твое, скан теребриенсу намен. И не крыбриенсу, и ныне я прохожу по родах. Арманегел парамен, я останавливаюсь, я смотрю, и каждое сердце ремендегел парамен. И кому жу ремендегел парамен, и вот великую помощь я хочу подать для твоей души. Но когда сегодня действует Святого Духа, а как много сердец еще остаются закрытыми. И если ты влечен Духом Святым на место сие, то открой сердце свое, дай место для меня с кинтерамен, а я начну вечеру свою с тобою, потому что приготовила я пищу свое меня в отче, и прохожу сегодня силой Святого Духа, силой благодати своей, и как я хочу, чтобы ты вкусил от стола моего арменегел парамен, ибо пищу приготовила по вкусу, ибо она несет благословение, она несет силу для тебя, которая так нужна для тебя, ибо плоть многие сегодня страждет, и многие сегодня в стонах арменегел парамен, и говорят, нет человека, арменегел парамен, но есть Иисус на месте, сама меня в отче, но вера, арменегел парамен, как он растет сегодня в тебе, скент рамен, а я говорю, нет, крепрензу ламен, не остановись судей на всем месте, минь, ибо тот, что не можешь вместить, арменегел парамен, не пытайся потоптать, а в отче, ибо есть Дух Святой, есть Господь на месте, сама меня в отче, но как важно сегодня смирить сердце свое, как важно подойти под руку благословенную, арменегел парамен, и получить мир, арменегел парамен, без которой ты не гел фрамена отец не можешь двигаться, арменегел парамен, и нести мир, арменегел парамен, для окружающих, и потому есть Господь, арменегел парамен, и подними свои взоры
горы к высотам, и придет освобождение, и придет милость на милость минь, ибо я Бог твой, нет иного, армане галпарамен, о, народ, народ мой, меня в отче, время, время его звать, то коли есть отвечающий, аминь. Армане галпарамен. Здесь своим духом, святый, you are opening up our hearts, что ты открываешь наши сердца, so that we can hear your voice, чтобы мы могли слушать твой голос. We're your little sheep today, Jesus. Мы твои маленькие овечки сегодня, Иисус. No other voice will we follow but yours. Никаких других голосов мы не хотим следовать, но только твоего. We give you glory today, God. Мы даем тебе славу сегодня. We magnify your name. Мы прославляем твое святое имя. And we thank you for being here. Мы благодарим за то, что ты здесь. In the mighty name of Jesus. Во имя Иисуса. Amen. Аминь. Разгустился над всей землей, зло свирепствует яростно, люди в страхе от ужаса, ожидая конца. Сестра, уже вечность светла. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно, побеждай лжи истиной, царство тьме пустошай. Шествуйте воинственно, цепи разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай. Аллилуйя! Молимся, брати и сестри, хай Дух Святий діє сьогодні. Аллилуйя! Брань последняя впереди, будь где-то позади, дай свои руки возьми скорей, сердцем ты не робей. Ты помазана побеждать, не сдаваться, но наступай. Дух Господень ведь на тебе, помни это везде. Церковь Божья, ты служи Богу истинно, побеждай лжи истинной, царство тьме пустошай. Шествуй воинственно, цепи распада сливай, людям по Спасителю путь прямой указывай. Церковь Божья, ты всегда служи Богу истинно.
Jesus. Я приветствую вас именем Иисуса. I would like to share two things with you. Я хочу поделиться с вами двумя вещами. One is to testify about the good shepherd. Одно это то, что засвидетельствовать о добром пастыре. And how he looked after me. И как он смотрел за мною. Almost 10 years ago now. Примерно 10 лет назад. I gave my life to Jesus. Я отдал свое сердце Иисусу. And I've never regretted it one day. И я никогда не жалею об этом. Not that every day has been easy. Не потому, что каждый день очень легко проходит. But the good shepherd has given me strength to make it through everything. Но мой добрый пастырь дает мне силу пройти через все. My salvation was a free gift from him. Мое спасение было бесплатным подарком от него. And I thank him for that every day. И я благодарю его каждый день. There is nothing that I could do to earn it. И ничего я не мог сделать, чтобы заслужить это. But even though the salvation is a free gift, но даже если спасение это бесплатно, даром, it cost me everything in my life. Но это стоит все в моей жизни. Everything that in my life is under the rule of Jesus now. И все, что в моей жизни сейчас под правлением Иисуса. And it has been the best thing that I've ever done. Это самое наилучшее, что только я сделал. The second thing I'd like to share. Еще я хочу поделиться вторым. From previous times when I was here. Тогда, когда я был здесь раньше. I've heard Slavik ask that you guys pray for the United States. Я слышал о том, что Славик просил, чтобы вы молились за Америку. And I thank you for that. Я благодарен вам за это. I don't know if you know, but our presidential elections about 4 years ago. Я не знаю, если вы знаете, но примерно 4 года назад были президентские выборы. We're very, very close. И были очень-очень близки один другому кандидаты в президенты. So close that in some states they had to count the ballots 3 times. Настолько близки голосование, что 3 раза в нескольких штатах их пересчитывали. But I believe because of prayer. Но я верю, потому что из-за молитвы. That the will of God was done. Что воля Божия исполнилась. And so our presidential elections are coming up again. Итак, у нас буквально совершенно через несколько месяцев новые президентские выборы. So I ask that you would pray that the will of God would be done again. Я хочу, чтобы вы молились, чтобы воля Божия опять исполнилась. Pray for our political leaders. Молитесь также за наших политических лидеров. That they'll stay true to the values that our country was founded on. Чтобы они выдерживали те же самые устои, на которых была основана наша страна. And also pray for our leaders in our churches. И также молитесь за лидеров в наших церквях. That they will stay true to the word. Чтобы они истины держались слова Божьего. And not let sin come into our churches. И not let sin come into our churches. И не позволять греху входить в наши церкви. I thank you for that. Спасибо за это. Во тьме, когда злые страхи мелькают в окне, я верю, и ясно так видится мне рассвет и все небо в огне. Осанна, Господь мой, грядет. Осанна, Господь мой, грядет. Господь мой грядет, Осанна, Господь мой грядет. Вот души метутся в предсмертной тоске, и в муках мечты погибают на дне, где ложь и насилие текут по земле, звездой горит сердце во мне.
грядет. Осадно, Господь мой, грядет. Осадно, Господь мой, грядет. Ласково солнце согреет теплом, и музыка ветер наполнит весь дом природы вселенной. Красот окоем не сдержишь во взгляде своем. Осанна, Господь мой, грядет. Осанна, Господь мой, грядет. Серые стены и тусклые дни, я вижу конец всем печалям вдали, спасение всех праведных Богом любви и суд над всей злобой земли. Осанна, Господь наш, грядет, аллилуйя! Осанна, Господь наш, грядет. Господь наш грядет. Слава Господу! В Єремії 33.3 написано: «Поклич до мене, і я відізвуся». В англійській мові звучить дуже влучно, тому що там написано «call me». Другими словами, «зателефонуй до мене». В англійській мові так звучить. Один вчитель у школі навчав дітей-сиріт, у яких не було тата і мами. І говорив про те, що для вас є ще надія – у вас є батько на небесах. Зателефонуйте йому, покличте, і він відізветься. І це називається номер телефону Єремія 33.3. Поки вчитель навчав, тихенько, щоб ніхто не бачив, пригнувшись, маленький хлопчик виходить із класу, біжить до телефону і починає телефонувати. Потім вбігає назад до класу і кричить. І вчитель зупиняється навчати, тому що він голосить: «Пане вчителю, пане вчителю, ви говорили, треба телефонувати до Господа, я телефонував, 33.3, працює телефон, тому що був зайнятий, був зайнятий, 33.3, немає таких цифр у телефоні». Маленький хлопчик зрозумів, що це є. Церква дорога, і мені недавно прийшлося проповідувати в Індії, чи в Китаї, чи в Африці, чи в Америці, багатьох країнах світу. Як ви думаєте, що я їм приношу? Як ви думаєте, що я їм проповідую? Як ви думаєте, яку їм теологію преподаю? Яке вчення їм даю? Я їм скажу, що їм даю. Я їм скажу, що їм приношу. Приношу їм наше полісся, яке пропитане сльозами, пропитане благодаттю. Приношу їм збуж, приношу їм башлики, приношу їм Рівне, приношу їм Луцьк. Ті старі часи наші колишні. Те, що Бог дав колись, воно залишилося працювати і зараз. Помазання Боже не міняється. Помазання Боже не забирається. Помазання нового немає. Є старе помазання, яке дається одного разу і дається на всі роки. Єдине, що може зруйнувати помазання, це гріх.
тому нам треба бути обережними. Пам'ятаю, як мені було 17-18, я їхав на мотоциклу і попав в аварію. У мене був перелом позвоночника. Мене списали, комісували з армії, мені дали червоного квитка. Моя мама нахилялася, мені на коліна ставала зашнурувати мої шнурівки на моєму взутті. Я лежав на ліжку, я не міг спати, мені було дуже боліло. Мене бере тьотя до академіка медичних наук, він зробив аналіз, всі рентгенти, познімав моє, на тілі моїм всі рентгенти поробив, подивився і сказав, перелом L3 і L4. Цей молодий хлопець буде прикований до ліжка, ніколи не зможе ходити, і буде всього 1.50 м на зріст, а я був тоді дуже маленький на зріст, і в нього буде великий горб на спині. Мені тільки 18. Я ніколи не забуду того зібрання в башликах, коли була гаряча молитва, як сьогодні. Під час молитви брат Гриць Хопнєва, який уже зараз у вічності, десь там між народом побачив мене і киває мені пальцем, іди ну сюди. Люди моляться, шумлять, я не чую голоса, і тільки бачу його палець, киває, іди ну сюди. Я між народом пробираюся, підходжу, він нахиляється мені на ухо і кричить голосно, щоб я почув, що у тебе болить? Тому що зараз мені сказав Дух Святий, що він готовий тебе зціляти. А я кажу, спина. А що в мене були? Спина, перелом. І ложить свою руку на мою спину. В мене як огонь по спині, як пластиром, який хтось обвів. Я направо, наліво, люди моляться, а я фізкультурою займаюся. Не болить вогонь на спині. До цього часу не болить. Башлики залишилися в пам'яті. І оце, що Господь давав, я несу по світу. Сьогодні Господь когось так помаже Духом Святим, що ви підете в різні країни. Чому? Тому що багатьох країнах світу проповідуючи, до мене підходили пророчі жінки і пророчі чоловіки, і говорили, і присолюдно пророкували, сину мій, із того народу, з якого ти є. Я пошлю багато моїх проповідників у багато країн світу. Не просто бути звісниками, а бути в апостольському дусі, бо великі чудеса і знамени грядуть на Україну. І я цю країну в Європі зроблю центром пробудження не тільки для Радянського Союзу, але для цілого світу. Алілуя! Алілуя! Ми чекаємо цього апостольського часу. Він прийде цей час. Він нас наближається. Весь світ сьогодні квалить. Весь світ сьогодні криком кричить. Каліки сидять на колясках. Прийшли на костіля. Господь той самий вчора, сьогодні, повіки. І нехай би сьогодні на наших братів сила Божа зійшла. Не дивіться очима своїми тіла. Дивіться очима духа. Підійдемо сьогодні, можливо, з вірою. І скажемо, золота, срібра не маю. А що маю, даю віря Ісуса. Вставай! Віра! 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 Я знаю, є замочки у багатьох сьогодні. Дехто молиться, дехто не може уста відкрити. Дехто тільки дивиться. Ми шкодуємо вас. Але сьогодні лечебниця наближається. Купальня відкрита. І сьогодні Бог тебе скупає в огні благодаті. Воді живої. І відкриються твої уста. Відкриються уста. Сказали, що мер міста є тут. Сказали, що керівник поліції є тут. Сказали, що головні лікарі є тут на цьому місці. Церква. Я не один раз говорю в цілому світі, яка Україна є благословенна. Нас слухає президент, прем'єр-міністр, міністри. Вони дивляться нас по телебаченню, як ми проповідуємо в Україні. Україна стільки благословенна, ні одна бомба не взірвалася, ні одна кулеметна стрічка не строчила. Чому? Тому що тут є хліб, тут є сіль, тут є вода. Отут вона. Не треба їхати до Єрусалиму, ні. Не треба їхати десь на Кавказ, на пальми, кіпариси дивитися. Тому що Єрусалимська горниця тут. Голгофа тут. Єрусалим тут. Алілуя. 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 О, єсть тебе, Господин,
мой побував в Самарії, там є Божий пророк, сказала дівчинка. О, якби ти побував у Збужі, тут є Бог на цьому місці через Святого Духа. Це не слова емоції, це віра, це знання, він є тут. Тут живий, чуєш? Він проходить між жидами, відчуваєш його? Відчуваєш? Це не Славіка голос. Це не пастора голос. Це не гостей голос. Це не голос Савер'єзера чи пастора Кравчука. Це голос Святого Духа. Це голос Святого Бога. Він тут. Алілуя. Алілуя, слава. Слава, слава Богу. Я недавно був на одній евангелізації. Ви знаєте, подивіться, яке красиве небо. Які хмари красиві. Ми бачили такі оазиси, таку красоту на землі, що, здавалося, були як заворожені. Дивилися, не могли очей відірвати. Уста були відкриті. Яка красота! Але я скажу, вся галактика, статосфера, світосфера, все-все, що наше очко бачить і не бачить, для Господа дісталося за нуль, другими словами сказати, даремно. Даремно. Дуже просто. Він сказав одне тільки слово. Нехай буде світло. І стало світло. Нехай буде земля. І стала земля. Нехай будуть зірки. І будуть зірки. Йому нічого не коштувало сказати слово. Дух Святий підхватив це слово і почав творити, творити, творити. Все створив Дух Святий. Від слова, яке сказав Отець, нічого не коштувало. Але, твоя персональна душа для нього коштувала ціну. Не золото і срібра, не багатих банків Нью-Йорка або Лондона, не мільйони і мільярди доларів. Ціна однонародженого сина, ціна персонального сина, його життя, його кров. Оце була ціна, яка була заплачена. Створіння величезного світу і галактики нічого не коштувало, але спасіння твоєї душі для нього коштувало надто багато. Тому є ти цінна в очах його, ти є цінний в очах його, дорогий мій друже. Я на цій евангелізації дивився, було 15 тисяч людей, було в Америці, і була проповідь євангелиста. І знаєте, не можна було пробитися допереду, тому що дуже багато людей. Все було зайнято, в коридорах люди стояли. І там на коляскі мама, яку привезла дочка, сиділа. І коли вона сиділа на колясці, вона була каліка, вона не могла ходити, ця сестра. Віруюча жінка, мама, яка дала життя дітям. І там, сидячи на колясці, вона почала шепотіти такі слова. Ніхто не чув, навіть доця. Дорогий Ісус, якщо ти будеш проходити у цьому великому залі, я єдине тебе прошу, не пройди мене мимо, зупинись біля мене, я хочу з тобою поговорити. В той момент євангеліст проповідує, в той момент він під контролем і помазанням Божим. Коли він проповідує, що сталося з ним, прийде проповідь, він зупиняється проповідувати. Був мікрофон без шнура, він спускається донизу, іде, не знає куди. Багато людей, він туди, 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 отак між людьми, йде, пробирається, пробирається. Підходить аж в самому кінці до жінки на інвалідній колясці. Зупинився і говорить до неї, коли я проповідував, то ти молилася ось так, дорогий Ісус. Як ти будеш проходити в цьому залі, не пройди мене мимо, зупинися, я хочу з тобою поговорити. Господь зупинив мене проповідувати, прислав до тебе, що сказати. Через 2 секунди ти встанеш, і вона піднімається з інвалідної коляски і починає бігати. Можливо, сьогодні душа твоя там десь у залі, за тим забором, але хвилить до неба Ісус, якщо ти будеш проходити по цій площі, умоляю тебе, не пройди мене мимо. Він прийшов на це місце, він не пройде тебе мимо там з цієї сторони, там у залі, там з правої сторони, так спереду, тому що він цар і Бог, і твоя душа дорогоцінна в очах його. Алілуя! Дай себе у Святому Духу, нехай сьогодні зіграє він на кордону благодаті, нехай
Алілуя! Алілуя! У мене є слово до вас сьогодні, що у Річарда Міхайського є слово. Але знаєте, так відчуваємо, піднімемося, опускаємося. Знаєте чому? Велика помилка наша в тому, що ми дивимося. Да, нам цікаво подивитися, і ми дивимося з платформи. Але давайте ми так, закриємо наші очі. Закриємо очі в ім'я Ісуса. І давайте всі забудемо зараз на хвильку всі наші мінуси і проблеми. Тому що в прославленні Господа сходить велика сила. Забудемо наші всі моменти, з якими ми приїхали. А просто закриємо очі і скажемо голосно «Алілуя». Ще голосніше, нехай сусідні села почує. І ще голосніше. Вже пишуть записки. Ми хочемо покаятися. Чуєте, як працює Господь тут? Ми вже хочемо покаятися. Я знаю, що ви хочете чути проповідь на мажорну тему. Мажорна – це плюс. Але інколи нам треба звернутися до мінорної ноти для того, щоб отримати мажорну. Будьте уважні. У мене є слово сьогодні до вас, до тата, до мами, до сина й доньки. У мене четверо дітей є тут. Подорожуючи не один раз, я сім'ю не бачу по 180 днів на рік. Зачем така трата, правда? 180 днів на рік не бачать діти свого батька. Інколи мене запитується, Славік, де твій секрет твоїх успіхів і твого духовного життя? 32 рази перелетіти через океан. Ні одного процента я не скажу слава чоловіку, тому що всі титули мої поховані. Вся слава Господу. Вся слава Йому. У мене немає нічого. Немає нічого. У мене тільки Ісус є. Але я ділюся тим, що я пережив. І знаєте, де мій секрет є? Я говорю, Наташа, іди відпочивати, а ти? А я трошки з Господом побуду. Вона пішла відпочивати. А я в 10-й вечір стаю на коліна і молюся годину за старшого сина. До 12-ї години за другого, до 1-ї години за третього, до 2-ї години ночі за доньку і так за всіх 8 дітей. Наташа в 6 ранку піднімається, і я піднімаюся з колін своїх. Славі, коли ти пішов спати? Я не йшов спати. Я плачу ціну. Я хочу бачити моїх дітей спасенними, коли я спасаю людей в других країнах. Оце простий секрет. І це слово сьогодні буде до нас всіх у цей час обідній. Слухайте цю проповідь. Левит, 10 глава з 1 віршика. Надав і Авіуд, сини Ааронови, взяли кожний свою кадільницю і положили в них огня, і вложили в нього куріння, і принесли пред Господа огонь чуждий, который он не велел им. И вышел огонь от Господа, и сжег их, и умерли они пред лицем Господним. Сьогодні, коли прийшла воля в наш край, і особливо в західних країнах, є велика проблема, дефіцит проповідників, євангелистів, пасторів. Браття шукають молоду генерацію, хто поїде пастором Тесело, хто поїде в ту країну чи республіку. Молоді браті сьогодні більше хочуть займатися бізнесом. Я не проти бізнеса. Нехай бізнесменів, якщо бізнес є християнський, благословить Бог, тому що вони 10% дадуть для церкви, правда? Але сьогодні більшість людей хоче гарно вдягатися. Хоче гарні машини мати. Гарні хати, не проти того Біблія. Це дуже добре. Але голос Божий сьогодні продовжує лунати. Хто піде для нас?
Хто піде проповідувати? Хто піде спасати? Де знайти людину, яка би заступилася між живими та мертвими на перехресті? Молоді хлопці, сьогодні збудження є в душі моїй і ревність по Домі Божому, по молодих проповідниках Євангелія. Для того чоловіка, якого Бог вибрав, коліно Левія, 12 колін, благословенне коліно Ізраїля, Йосипа продали до Єгипту. У Йосипа народжується двоє синів, Манасія та Єфрем. Старенький Яків, прикликаючи своїх дітей, ложить правицю на Рувіма, старшого Сім'єона, Лєвія, Іуду, потім Ісахара, Заволона, і на всіх один за одним, і починає їх благословляти. Потім підводить своїх синів, Йосип, що благословив їх, батько, дідусь. Батько свої руки перехрещує. Ні-ні, тату, прискорбно йому стало на серці. Ти неправильно робиш. Під правицею є благословіння. Права рука – знак влади. Положи праву руку на Єфремові старший. Вірніше на Манасію. Ні-ні, каже. Та сину, я знаю. Той, хто менший народився, старшим буде. Не про те моя мова сьогодні. Одне коліно – це Йосип забрати. З 12 забрати одне коліно. Залишається 11. І тоді говорить Яків, Йосип, ці двоє синів, що народилися у тебе в Єгипті, Манасія та Єфрем, вони будуть не твоїми, а моїми. Можете собі уявити, якби сьогодні мій тато, у якого народилося 8 дітей, є старший, 6 пасторів, євангелистів, синів. Одного нашого брата не стало, коли 2 роки назад він злетів на літаку на Алясці і не приземлився, тому що загинув, літак розбився. 8 діточок залишилося. 6 братів. А можете собі уявити, мій батько прийшов би до мене і сказав би, Славік, оцих двоє твоїх синів, що народилися в тебе, Володю, Сашу, чи Сашу, Юру, вони не твої ці діти, моїми будуть. Чи я би згодився віддати своїх дітей моєму батьку, щоб вони рахувалися під його іменем? Моїх синів віддати йому, га? Йосипу не хотілося б цього робити, але тато сказав, Йосип, я знаю Божий промисел, Манася, Єфрем, це не твої сини. Це мої діти. І якщо від 11 до 11 добавити двоє, Манасія і Єфрем, то тоді буде 13. Чому ми проповідуємо? Чому ми читаємо за 12 колін Ізраїля? Куди ж випало одне коліно? Де воно ділося? Одне коліно не випало. Воно було у Ізраїлі. Його ім'я Леві. Коліно Левія, сказав Бог, не буде рахуватися між народами, не буде рахуватися між колінами Ізраїля. Йому дайте окремий участок поля, тому що колено Левія буде служити Богу при всіх колінах Ізраїля, ходити від краю до краю, від міста до міста, від села до села. Коліно Левія, яка була чудова привілегія дана, бути служителями Богу, священниками та левитами. Ось час виходу з Єгипта. Коліно Левія завжди було між Ізраїлем. Яка була привілегія, можете собі уявити? 3 мільйони людей за спиною. І колено Левія предстоїть лицю Божому. І Бог так зробив, що вогонь був там запалений на цьому жертовнику. І цей вогонь дуже потрібний був для них. Чому? Пам'ятаєте, в один день, коли прийшов ангел губити Ізраїля? І тоді побачив, що ангел прийшов з мечом. Каже Мойсей, Арон, Арон, візьми вогонь у кадильницю і біжи. І як де він біг, там мертві падали, а там живі залишалися. А коли огонь з кадильниці, і він біг на перериз, залишалися живими. Так було Богом построєно. І тоді сказав Господь через Мойсея Арону, Арон, скажи твоїм 4 синам, які мають ризи священника, стояти на сторожі і берегти вогонь Божий, щоб він не погас. В той час написано в Біблії, Надав і Авіуд взяли вогонь і положили вогонь чужий. Слухайте, що сталося? Де ж дівся той вогонь, який був на тому жертовнику? Чому вони не взяли вогонь із жертовника? Ага, вони то положили вогня, але положили чужого вогня, не Божого. Ви знаєте, коли горить тайга, я був в тайзі, я бачив, як горить тайга, це страшне. Нічим ви її не потушите. Тільки потушити вогонь в тайзі, треба запалити зустрічний вогонь, який йде на зустріч тому вогню. І тоді цей один захватить інший, і тоді вщухає вогонь і згасає у тайзі.
Для того, щоб принести Божий огонь, їм треба було стояти на сторожі. Надав і Авіуд заступили на сторожу увечері. І їм треба було до цілого ранку стояти на сторожі і потім вранці змінити сторожу. Інші два брати стануть і будуть дивитися за вогнем. Вони будуть підкладати тоді паливо, щоб вогонь горів на жертовнику. Надав і Авіуд зайнялися своїми ділами, і вогонь погас. Якими ділами? Я скажу, через 2-3 хвилини. Погас вогонь! І в той момент, коли вони побачили, що вогня Божого вже немає, що вони роблять? Замість того, щоб прийти до Моїсея, прийти до батька Арона, первосвященника, і сказати йому, слухай, первосвященний, батьку наш, так сталося, що ми проспали огонь Божий, і він погас. Вони що роблять? Подивилися направо, немає на кого нікого, наліво немає нікого, чиркнули камінь на камінь, запалили знову цей вогонь. І все, здається, вогник то той самий, кольор то той самий, голубенький, синенький, жовтенький, біленький. Яка різниця? Але цей вогонь уже був не Божий, тому що Бог запалив вогонь, він погас. Другий вогонь уже був огонь людей. І вони взяли того огня в кадильницю і вийшли перед лице Боже, щоб служити. Здавалося, яка різниця? Є різниця. І в той момент проти цього огня, який був в кадильниці, виходить натуральний Божий вогонь і спалює цих священників, синів Арона, і спалює кадильниці. І в той момент, коли вогонь Божий спав, вони стали мертвими. Приходить Арон, і в Біблії написано, мовчав Арон, Надав і Авіуд, сини Арона. Скажіть, будь ласка, ну яка причина була, що вони проспали вогонь Божий? А? Чи ви знаєте, що в Писанні написано далі? І після того, що сталося, приходить Мойсей до Арона і говорить, ось такий наказ, не пийте сильних напоїв і не пийте вина священники. Це означає про те, що коли вони дослідили Надав з Авіудом, прихилилися до вина, прихилилися до сильних напоїв, і в той момент, коли треба було стояти на сторожі, вони проспали вогонь Божий, і цей огонь погас, не стало вогню. Дорогі братики, я тут, дорогі мужчини в твоєму домі, ти зайнявся своїми ділами, можливо, ти зайнявся якимись роботами на стороні, ти подивився десь на сторону, щось сталося в твоєму духовному житті, і ти сьогодні б'єш тривогу за твоїх діточок, за твою дружину, тому що проспаний вогонь Божий, і ти не знаєш, що робити, і ти не знаєш, хто тобі допоможе, від з'їзда до з'їзда. Від церкви до церкви, від неділі до неділі, від зібрання до зібрання. Немає реакції, немає виходу, немає перемоги, немає висоту, ти немає взльотів. І здається, ось Боже побув, так радісно стало, так добре, так приємно, так чудово. І здавалося, хоча під сонцем стою, хоча і ноги болять трішки, але готовий стояти іще сутки, тому що так відчувається присутність Божа, так добре. І така думка приходить, краще б додому не повертатися, тому що вдома знову тюрма, тому що знову вдома на бобишках прийдеться посидіти, тому що вдома знову немає вогню, тому що вдома знову мене ніхто не підтримує, ні дружина моя, ні діти мої, ніхто мене не розуміє, тому що знову мій чоловік проти мене буде в домі, краще б мені тут стояти, додому не йти, вогня не стало. Натурального вогня. Тато губить авторитет для своїх дітей. Мама губить свій авторитет для своїх доньок. Тату і мамо, на сьогоднішній день Бог дав тобі сьогодні це зібрання. І я говорю на мінорній ноті, що ми прийшли на мажорну ноту. Чому? Я вам скажу чому. Є один маленький секрет, церква. Там, хто стоїть за цим забором, там, хто стоїть ззаді, там, хто стоїть тут, впереді всі, чуєте? Є один маленький секрет. Скажіть, будь ласка, коли Мойсей піднявся на гору, і Бог йому дав на скрижалях закон, 10 заповідей, він приходить донизу, побачив, що поклоняється тому ягню золотому, якого зробили, чи бичку золотому. Що він робить? Він бере ці скрижалі і вдарає в землю і розбиває. Мойсей! Що ти робиш? Це ж не ти писав своєю ручкою. Це писав різець Святого Духа, Бог викарбовує ті слова, і ти розбиваєш десь із заповідей.
І дивлячись на цей епізод, він залишився на сторінках писання для нас. Чому? Тому що Бог навіть те, що були розбиті скрижалі, які були йому, їм персонально написані, він вибачив це і в сторону відніс. І каже, Мойсей, знову піднімайся на гору. Я тобі зроблю повторення закону. В російському тексті второзаконіє. Чуєте, який Бог? Значить, це говорить нам на думку, нас наставляє на таку думку, що для тих людей, які принесли вогонь Божий, або чатували за вогонь Божий, надав Евіуд, був один шанс. Коли вони проспали, піднялися із такою сонною головою, проспали вогонь Божий, і вони подивилися, що він більше не горить, їм треба було з повинною прийти до Мойсея, їм треба було прийти до священника, їм треба було сказати: тату, хоча ти наш первосвященник, хоча ми священники, хоча ми носимо ризи священника, але так сталося, що ми проспали вогонь Божий. Пане наш, просимо тебе, якщо можеш, вибач нам, помолися за нас і попроси у Бога за нас. Можливо, він простить. Церква, я задаю запитання, дуже серйозне. Скажіть, будь ласка, чи пробачив би їх Бог священників? Мойсей, пробачив би. Серце Мойсея знаємо, правда? Надав Іуда, пробачив би Мойсей чи не пробачив би? Я запитуюся всіх, знаєте писання, якщо прийшов би, пробачив би чи ні? Пробачив би. Ми пробачили. Чого пробачив би? Тому що ми їх пробачили. Скажіть, Арон, батько, вибачив би своїм синам, що вони проспали вогонь чи ні? Га? Вибачив би. А якби Мойсей з Ароном, і всі священники, і левити, і вони прийшли б до лиця Божого, і просили б, Господи, прости Надава і Іуда, що вони проспали вогонь твій. Скажіть, небо вибачило б чи ні? Вибачило б. Оце є розгадка для нас. Сестро і брате, сьогодні в тебе немає можливості прийти до пастора твого домашнього в церкві твоїй, тому що ти стоїш плечко до плечка до сусідки. В тебе немає можливості піти до свого чоловіка і сказати: чоловіче, ти не знаєш одне дне небо і я, що я робила. Тобі немає можливості сьогодні сказати: жінко, я робив те і те, вибач мене. Немає можливості. Ти стоїш сьогодні не просто пересвященником, чи пастором, чи євангелистом, чи місіонером. Ти стоїш перед першосвященником, царем по чину Мелхиседека, царем над царями і Богом над богами. Він на цьому місці чекає одного твого слова. Вибач мене, небо. Вибач мене, що я проспала вогонь твій. Вибач мене, що я проспав вогонь Святого Духа. У мене вже молитва завчена. У мене вже не таке життя християнське. У мене вже слова не такі. У мене грубість замість лагідного тону. У мене сьогодні думки не такі. Мій розум зв'язаний. Я не можу читати слово ввечері. Я не можу вже так співати, як співав. Я не можу так сина навчати, як навчав. Я не можу так з дочкою розмовляти, як розмовляв. Я йду до тебе, первосвященник. Я йду до тебе. А він стоїть з протягнутими руками і дивиться на свої долоні, коли ти підходиш і читає ім'я твоє, первосвященник, Альфа і Омега. Авва, Отче. Він на цьому місці чекає, щоб кожен, хто потребує ту каплю крові, щоб зараз сказав: Ісус, я проспав твій вогонь, я проспала твій вогонь, я зайнявся тими чи цими ділами, я загляну на праву чи ліву сторону, я молодий подивився на грязні сайти інтернету, я поцілував дівчину до шлюбу, я мав секс на стороні, поза шлюбом, Господи, я все несу до тебе, я порнографічний журнал подивився, я наркотик скуштував, я пробував пиво чи вино, я розмовляв погано на брата мого, на сусіда мого, я тобі не молився, я святості не мав, я праведності не мав, і ти відчуваєш, дорога людина, вакуум душі, немає повноти, немає абсолютної волі, я не ревную сьогодні за поверхнє благословіння, я не ревную за емоційне благословіння, я ревную за глибоке, внутрішнє, сердечне благословіння. А воно дається тільки небом. Чуєш?
Авва, Отче, воно дається, бо воно бачить серце Твоє, чистоту Твого серця. Ну що, як так маленька крапочка є? Ну що, якась думка прийшла? Дьявол, забери свої грязні руки. Іди геч! Іди геч! Я належу тому, хто віддав за мене своє життя на Голгофі, Христу Ісусу з Назарета. І Він буде тебе очищати. Він буде тебе омивати. Він буде тебе орощати. Він від голови до ног, до ніг прийде силою Духа Святого. І ти будеш знову чистий. Ава, Отче, Тербеле Геодес, Алілуя, Амінь. Зараз буде коротенька молитва. Хто потребує цю каплю крові, підніміть свою руку. А ну так, тримайте свою руку, тримайте. А тепер поверніться так, один направо, наліво. Ти тримайте руку, всі, поверніться туди-сюди. Поверніться туди-сюди, поверніться, поверніться всі. Ви знаєте, чому я говорю зараз на мінорну ноту? Тому що 95% людей підняли руки. Це говорить про те, що це слово було для нас сьогодні. Що ми проспали вогонь Божий, Україно! Сьогодні світ гине! Молодь вдарається до наркоманії, розпуста! В моральному плані немає стабільності! Тато з мамою б'є тривогу за доньку, б'є тривогу за сина! Хто допоможе? Проти та дьявола протистояти сили ні в кого з нас немає! Коли ми капітулюємо, але слава Богу, що у нього є сила, він Бог. І він на цьому місці розсити тебе, окропити тебе, простити тебе, очистити тебе, звільнити тебе. І я хочу сьогодні крикнути на весь цей стадіон: воля! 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 Воля прийде, чуєш? Вона вже йде. Закриваємо наші очі. Іди сьогодні до священника, де не до Мойсея з Аароном, а до того, хто висів між небом і землею, і скажи йому: каюся, омий своє кров'ю мої уста, мій розум, моє серце, мої думки, моє тіло, мій дух, мою душу. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Якщо ти дійсно потребуєш цю каплю крові, нехай твої руки, як Мойсея, будуть підняти до гори. Підніми свою руку. Я знаю, що бачить Бог цю руку. Проставляй! Алілуя! Тут буде як небесна електростанція!
ми будемо далі продовжувати в такому литовному стані. Знаєте, Господь ще на кінець щось приготував, ще таке дуже солодке. Це свій такий сильний дотик в помазанні. Чи може так голосно, хто там ззаді стоїть тут? Ми можемо крикнути, щоб небо почуло зараз. Хоча небо чує без нашого голосу, але сусіди на другому вулиці. Ми в другій вулиці чи в другому селі можемо крикнути «Алілуя»? Ще раз! Отак в Африці, ото я відчуваю, як в Африці, люди бідні, не мають що їсти, 100 кілометрів йдуть в одну сторону, 1 600 000 людей, і як крикнули два рази «Алілуя», на третій раз не треба було повторювати, піднялася молитва на 40 хвилин, і більше 1 000 000 людей Бог за 5 секунд хрестить Духом Святим. Оця атмосфера духовна, як в Африці, Бог на Україні дає своє помазання, «Алілуя». Ричард. The Lord's already given a message to our lives. Господь уже сказав сьогодні к нашій житті. And he's working in our hearts right now. І він працює в вашому серці зараз. And when the Holy Spirit begins to work, і коли Дух Святий починає свою роботу, man cannot stand in his way. Чоловік не може стояти на його пути. You've been fed the word of God today richly. Ви сьогодні були накормлені словом Божим. And the word of God says faith comes by hearing and hearing by the word of God. І слово Боже говорить, що віра приходить від слухання, і слухання приходить від слова Божого. Your faith level's been stirred in God. Hallelujah. Ваш рівень віри був стривожен перед Богом.
Jesus is here in our midst by his spirit. Иисус здесь посреди нас его духом. He's here to meet your need just where you stand. Для того, чтобы выполнить ваши нужды там, где вы стоите. Doesn't make any difference if you're way in the back or near the front. Это не имеет значения, если вы там вдалеке или здесь близко впереди. The hand of God is upon you for good. Рука Божья над вами для добра. God wants to heal your bodies. Господь хочет исцелить ваши тела. He wants to touch your families. Он хочет затронуть ваши семьи. This is a special time of visitation from the throne of God for the Ukraine. Это специальное время посещения от трона Божьего для Украины. The wind of the Spirit of God is beginning to blow across the land. Это веяние Духа Святого начинает дуть от места к месту. God has a purpose and a destiny for this people, for this generation. Бог имеет цель и направление для этой нации, для этого поколения. He will strengthen you to do the will of God. Он укрепит вас для того, чтобы вы делали волю Божию. He'll break your bands and loose your yoke. Он разорвет ваши цепи. He'll loose your families to be free in God. Он освободит ваши семьи, чтобы они были свободны в Боге. As you and I begin to reach out to Him. И как вы и мы обращаемся к Богу. The Bible said, as many as touched Him, to them He made whole. И те, кто прикоснулись к Нему, Он сделал для них. He's walking among us today. Он идет между нами сегодня. And all He takes is just that little bit of faith to reach out and touch Him. И все, что требуется, немножко веры для того, чтобы протянуться и притронуться к Нему. He's here to touch the broken heart. Он здесь для того, чтобы коснуться разбитых сердец. The Spirit of God is speaking to me and telling me there's many heart needs in this body. И Дух Святой говорит о том, что очень много сердец, которые нуждаются в этом теле. Hearts that are disappointed and hearts that are discouraged. Сердца, которые разочарованы, и сердца, которые потеряны. He sent the Comforter, the Holy Spirit, to comfort your heart. Hallelujah. Он сослал Духа Святого Утешителя для того, чтобы утешить ваши сердца. Whether it's a physical heart condition or a spiritual heart condition, Jesus is here to heal your heart. И если это состояние вашего натурального сердца или духовного сердца, Бог здесь для того, чтобы исцелить его. If your heart is broken over someone in your family. Если ваше сердце разбито, потому что за кого-то в вашей семье. If you prayed and cried out to God. Если вы молитесь и взываете к Богу. This is the season where God is answering by fire in his midst. Это время, когда Бог отвечает огнем в своем окружении. So lift your hands in faith. Итак, поднимите вашу руку в вере. And say, Lord, this is my cry. И скажите, Господь, это мой зов к Тебе. Save my family. Спаси мою семью. Move in my city. Двигайся в моем городе. Father, move in the nation. Будь в моей нации. Pour out your spirit. Излей свой дух. Meet your people's cry today, Lord God. Услышь молитву народа Твоего сегодня. As they lift their hands to you, Lord Jesus. Как они поднимают свои руки к Тебе, Господь Иисус. Father, meet their hearts cry. Отец, услышь их зов сердца. Healing, come into their bodies. Исцели и успокой их тела. Heal their hearts today. Исцели их сердца сегодня. Pour in your oil and your wine. Полезай на них свой елей и свое вино. Let the wind of the Holy Spirit come. Пускай ветер Духа Святого придет. Flow upon them just now. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah, Lamb of God. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah, Lamb of God, Lamb of God. That same drop of blood. That touched us and made us whole.
is here to make healing in your body. That blood is against cancer today. It can dissolve that cancer right here and right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth, by the power of the blood of Jesus, I come against every cancer here. Я иду против всякого рака сегодня. Every growth here. Всякого нароста. In Jesus' name, dissolve it. Во имя Иисуса, исцели. Father, in those stomachs today. В тех животах сегодня. Father, touch them by the power of your blood. Коснись твоей силой крови. Let the Spirit of God heal them just now. Пускай Дух Святой исцелит их прямо сейчас. Loose them from the disease. Освободи их от этого disease. From every pain in their body. Всякой боли в их лице. Loose them in the blood of Jesus. Освободи их в крови Иисуса. Flow over them, Lord God. И пройди по этим рядам, Господь. From the least to the greatest, Lord God. From the smallest to the youngest. От малого до большого. From the front to the back, Lord. От начала до конца. From one side to the other. С одной стороны в другую сторону. The blood of Jesus is healing you. Кровь Иисуса исцеляет вас. By His stripes you are healed. И Его ранами вы исцелились. Receive it. Получите. Praise Him. Прославляйте Его. Thank Him. Благодарите Его. For His power is on you. Потому что Его сила на вас. He's here to heal your broken heart. Он здесь для того, чтобы исцелить ваши разбитые. He's here to touch you. Он здесь для того, чтобы прикоснуться к вам. And make you strong in the Lord and the power of His might. Чтобы сделать вас сильными перед Ним, Его силой. There's nothing too hard for God. Нету ничего невозможного для Бога. There's nothing too small in this kingdom. Ничего нету самого маленького, на что Он бы не обращал внимания. Reach out and touch Him. Протянись к Нему и коснись Его. And when you touch Him, и когда ты коснешься Его, and He touches you, и когда Он коснется тебя, give Jesus all the glory. Дай всю славу Иисусу. He alone is worthy. Он один достоин. He alone is worthy. Он один заплатил цену своей кровью. He alone has sent His Holy Spirit. Он один посылает Духа Святого. To meet your every need. Для того, чтобы исполнить всякую нужду твою. If He has met your need today. Если Он сегодня исполнил твою нужду. Your spirit has witnessed that God has met you. И ваш дух плакал, как Бог встретился с тобой. I want you to lift your hands to Him. Я хочу, чтобы вы подняли свою руку. And give Him glory. И дали Ему славу. Praise His name. Прославь Его. Hallelujah. Bless your name. Благословенно твое имя. Bless your holy, holy name. Благословенно твое святое имя. We will be careful to give you alone all the glory. И мы только тебе хотим дать славу. Because you alone, Lord Jesus, are worthy of diadem and glory. Потому что только ты один достоин принять славу. We crown you with many crowns. Мы надеваем на тебя много корон. We exalt you, Lord, who are high and lifted up. Мы превозносим тебя. Ты высок и возвышен. Who sits at the right hand of God. Ты сидишь по правую сторону одесную. Ever making intercession for your own. И постоянно никогда не говоря за себя. Thank you, Jesus, for touching these people. Спасибо тебе, Иисус, что ты касаешься людей. Loose them of every satanic attack. Освободи их от всякой сатанической атаки. By the blood of Jesus, loose them. Во имя крови Иисуса. Loose them to be men and women of God. Чтобы они были мужчина и женщина перед Богом. Loose their families, Lord God. Освободи их семьи. I destroy alcoholism in their body. Разрушь всякий алкоголизм. Every drug addiction. Всякое
of Jesus. А мою кров Ісуса. Loose them, Lord God. Особо ті, Господь. Where there's anger and hatred, God, let forgiveness come. Если там есть какой-то гнев или ненависть, освободи их от этого. Let the blood of Jesus come into that life. Пускай кровь Иисуса займет их жизнь. Loose every home and every family. Освободи каждую семью, каждый дом. Let the wind of your Holy Spirit blow across the Ukraine. Пускай ветер Духа Святого пройдет по всей Украине. Father, from this moment on. Отец, с этого момента вперед. Do a supernatural work in each person here. Делай свою чудесную работу в каждом человеке. That Jesus would be glorified in the earth. Чтобы Иисус был прославлен здесь на земле. That Jesus would be glorified among the nations. Чтобы Иисус был прославлен через все нации. Use these precious Ukrainian people. Используй этих драгоценных украинских людей. Let the anointing of God come upon them. Пускай помазание Божие не зайдет на них. Raise up prophets and prophetesses, Lord. И Господь пускай из них восстанут пророки и пророчицы. Raise up pastors and evangelists. Господь пускай из них восстанут проповедники и евангелисты. Let not the hand of man ordain them, but the hand of God set them apart. Пускай не рука человека, но рука Божия, которая подставит их особенно. Put your heavy hand on their life today. Положь свою тяжелую руку на их жизнь. Let the anointing of God come upon them to do your work. Чтобы помазание Божие было на вас, чтобы делать Божью работу. In Jesus' name, Lord God. Во имя Иисуса. We call the Spirit of God upon their life. Мы просим Духа Святого на их жизнь. Touch their lips with a coal from off your altar. Коснись этим углем их губ. Let the fire of God burn in their spirit. Чтобы дух огонь горел в их сердцах. The holy fire of God. Святой огонь Божий. Not the fire of man. Не огонь человеческий. But the fire from heaven. Hallelujah. Но огонь с неба. Let it fall on their lives. Пускай он снизойдет на их жизнь. Burn, Holy Spirit, burn. Дух Святой, гори, гори, Дух Святой. Burn in every life. Гори в каждой жизни. Burn in every home. Гори в каждом доме. Until everything of self is burned up. Чтобы все, что свое, могло сгореть. And only what is of God remains. Но только то, что Божье осталось. Yes, Lord. Да, Господь. We say yes to you, O Lord. Да, Господь, мы тебе говорим. Burn in our lives. Огонь на вашу жизнь. Thank you, Jesus. Благодарность, Иисус. Thank you, Jesus. Благодарность, Иисус. Thank you, Jesus. Благодарность, Иисус. Father, in this awesome time of harvest. Господь, в это прекрасное время жатвы. Raise up laborers in your harvest. Сдвигни работников для твоего урожая. Here in this city, Lord God. В этом городе, Господь. Father, raise up workers for you. Пускай эти работники будут для тебя. Raise up hundreds and hundreds of workers, Lord. Поставь сотни и сотни работников. They will hear the call of God. Которые слышат призыв Божий. They will stand before God and man and intercede on the behalf of the nation. Будут стоять между тобой и человеком и будут в молиться за них. Father, send a Holy Spirit awakening. Господь, пошли Духа Святого пробуждающего. We do not ask for a change of government. Который мы не просим изменения правительства. We ask for a change of your rule and your reign in our hearts. Мы хотим, чтобы ты изменил свое правило, свое господство в нашем сердце. Reign on our hearts. Hallelujah. Царствуй в наших сердцах. Be King of Kings and Lord of Lords in our hearts. Будь царь-царем и Господь господствующим в нашем сердце. Make us flames of fire carrying forth the good news of your love. Сделай, чтобы мы были подобны огню и несли твое слово жизни. Wherever we go, we talk about the goodness of our God. Что куда бы мы ни шли, мы говорили о доброте твоей, Господь. We talk about the favor of his love. Мы говорили о твоей любви. If God is talking to you this morning, якщо Господь говорить до вас зараз, and you're not serving the Lord, ви ніколи ще не служили Господу в своєму житті, you've never been in a meeting like this maybe before. Ви ніколи, напевно, не були на такому зібранні, як зараз раніше. Or maybe you've been in many meetings. Але, можливо, ти був на багатьох таких зібраннях. But this is your day. Але сьогодні є це твій день. The Bible said today is the day of salvation. Біблія говорить, що сьогодні є день спасіння. And now is the accepted time. І сьогодні є час прийняти Господа. Harden not your hearts, the Bible says. І твоє серце, ти є таке грубе, ну, не відкрите, Біблія говорить.
Open your heart to God. Але відкрий твоє серце для Господа зараз. Say yes to what he's saying to your heart today. І скажи йому так, якщо він говорить до вашого серця зараз. He is saying to you, come. Він говорить до тебе: прийди. Come to me, you are heavy laden. Прийди до мене, і я тебе заспокою. Come and I will satisfy the thirsting of your soul. І я твою душу напою живою водою, якщо будеш спраглий. If you need God in your life today. Якщо ти хочеш Господа в твоєму житті сьогодні. You're not serving the Lord the way you should. І ти не служиш Господу, як ти мав би йому служити. And you know that in your heart. І ти знаєш це в твоєму серці. That all can change today. Господь сьогодні тебе змінить. He can change right now. Він тебе змінить зараз. If you turn your whole life over to him. Якщо ти все своє життя віддаси для нього. The Bible says we come unto him. Біблія говорить, коли ми приходимо до нього. He will in no wise cast us out. Він відгонить і забере, відкине всі гріхи наші повністю. He receives us. І він прийме нас. He says if we confess our sins. І якщо ми в наші гріхи сповідуємо перед ним. He forgives us our sins. Він простить наші провини. And makes us righteousness of God. І зробить нас праведними для Царства Небесного. If you need that cleansing in your life. Якщо ти хочеш, щоб твої гріхи були очищені. Free from the power of sin in your life. Бути вільним від сили гріха в твоєму житті. And you want to be remembered by God in this day. То ти будеш пам'ятати Господа, який сьогодні. I want you to raise your hands with me. Тебе буде спасати. Я хочу, щоб ви підняли руки, хто потребує сьогодні прощення і спасіння. Підніміть руки. Yes, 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 yes. Хто хоче прийняти Господа, спасіння, пройдіть сюди допереду швиденько. Пройдіть, молоді, старші, пройдіть, дайте місце, дайте дорогу. Швиденько, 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 швиденько. Я би на вашому місці біг, якби можна було. Постарайтеся протиснутися. Сьогодні твій час, час зустрічі з Ісусом. Тато, мама, молимося, чуєте? Молимося. Бачите, як пішов шум в народі? Це пробираються люди. Це пробираються люди. Дух Святий їм готує дорогу. Проходьте швиденько, вас Ісус зараз чекає. Проходьте швиденько, швиденько. Швиденько, швиденько, ще є люди там ззаді, там, можливо, за забором стоять. Будь ласка, пройдіть сюди, швиденько, швиденько, пройдіть сюди. Хто хоче сьогодні сказати: Ісус, прости мене, омий мене святою твоєю кров'ю. Я хочу отримати прощення, я хочу жити для тебе, я хочу любити тебе і служити тобі. Пройдіть зараз сюди допереду, швиденько. Дайте місце, дайте дорогу, дайте місце. Підніми свою руку і пройди сюди, і ми будемо бачити тебе. І тобі дадуть місце. З піднятою рукою проходьте. Проходьте там ззаду ще, проходьте, проходьте, швиденько, швиденько. Підніміть руку і проходьте, вас будуть бачити. Будемо чекати на вас. Проходьте, підніміть руку і так її спіднятою рукою. Якщо ти не розумієш на українській, ми скажемо тобі на російській. Якщо ти хочеш сьогодні отримати прощення і милость від Господа в своє серце, в свою життя, подними свою руку. Пожалуйста, пробирайся вперед. Це день спасіння дарував для тебе Господь. Come now, come to Jesus. Прийдіть сейчас, сейчас, сейчас. Быстрее, быстрее, быстрее. Это день спасения вашего. Это место встречи с Иисусом. Это Гефсиманский сад. Постоять рядом с Ним. Это Голгофа. Быть у Его креста. Молодые братья, пройдите, пожалуйста. Молодые наши, мы братья вас называем. Вы сейчас будете. Люди падают на колени, на траву. Схиляются у них Иисуса. Ще є люди, ще проходите швиденько. Синок, сину мій, тобі 18-19, моєму старшому 22, я тебе сином називаю. За тебе мама зараз залишилася вдома стояти на колінах, щоб сьогодні, в цей день, ти знайшов Ісуса. Ісус тебе вже шукає, чуєш? Він шукає тебе між рядами народу. Він стукається до тебе, він хоче тебе зараз привести сюди допереду, щоб спасти. Ще є. Синочок, синочок, доця дорогенька, прийди до Ісуса. Тату, мамо, прийди сюди швиденько. За вас, можливо, діти ваші моляться. Швиденько, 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 швиденько. Ще є люди, ще проходять. Церква, закриємо очі, це не театральна вистава, це йде боротьба. Десятки людей стоять тут на колінах. Вже більше як ця, хлопець молодий, 20-річний, з дівчиною, сів на мотоцикл, за 200 метрів врізалися в дуба і загинули. Хто би знав, що життя закінчиться за 5 хвилин? Чуєш, оця одна хвилина, дорогоцінна хвилина твого рятунку. Можливо, ти кажеш, у мене тато, мама віруючий, а ти сьогодні дивишся на сторону, де гріхом хом назолочуватися. Зараз цей час, швиденько ще підніми свою руку. Я знаю, що говорю, бо я відчуваю. Тут біля 70 людей стоять на колінах. Ще більше 70, але 100 людей має спастися сьогодні. 100 не менше, бо є люди ззаді. Виривайся з своїх наркотиків, виривайся з своєї залежності, в твоїх думках, виривайся в своїх поглядах сексуальних, виривайся від твоїх.
твоїх думок пропаяцтво, доримайся з того гріха! Іди до Ісуса зараз, чуєш? Ще є люди, ще підніміть вашу руку, ще там ззаді стоять. Ще йдуть люди, швиденько, піднімайте руки, швиденько. Хлопці, дівчата, тату, мамо, в середніх літах. Чоловіче, жінко, не залежить, хто ти є. Ще є, підніміть руку, щоб було видно, що ви йдете. Підніміть руку, вище підніміть руку. Я бачу, продвигаються люди. Підніміть руку, щоб було видно, що ви йдете. Йдуть так, дайте дорогу, дайте. Хлопці, дівчата, ще проходять, ще дайте місце, ще. Ще хтось. Проходять з цієї сторони, з лівої сторони, дайте дорогу, дайте місце. Швиденько, не знаходьте примирення з Ісусом. Він на цьому місці, він тут, він зараз тут. Церква, ми молимося. Це не театральна вистава, відв'язуйте людей. Хлопці падають сльозами на коліна. Не перед чоловіком, не перед пастором, євангелістом. Вони падають перед Ісусом. Ще проходять, швиденько. Хто ще? Підніміть руки, щоб ми бачили, що ви прибираєтеся. Хто ще є? Там ззаді хто ще є? Ще ззаді, ще хто є? Ще хто? Підніми свою руку, ступи крок до Ісуса. Ще бачу руку, прийдіть сюди, швиденько. А з самого заду прибираєтеся. Чуєте, церква чекає. Ми на вас чекало небо сьогодні, цілий ранок. Ще прибираються хлопці, молоді. Хлопці, ідіть сюди. Дякую тобі, Господу, молитва мами почута. Мама, можливо, ти не бачиш, твій синок стоїть тут. Твоя доня стоїть тут. Проходьте швиденько, ще є, ще. Проходьте, хлопці, проходьте. Come to Jesus. Confess your sin, please. Ask for forgiveness. Come. Проходьте швиденько, ще є. Проходьте, хлопці, молоді, проходьте. Здається, як два брати, так? Ще хто прибирається? Ще бачу, люди прибираються. Швиденько. Підніміть свою руку, щоб було видно, що ви прибираєтеся. Ще хто є? Ще йдуть, прибираються ще. Хлопці, прибирайтеся. Прибирайтеся до Ісуса. Ще хто? Ще справа дівчина прибирається. Ти не можеш звільнитися від твоїх думок. Чи розум зайнятий, диявол тебе атакує. Прийди зараз до Ісуса на це місце. Біблія говорить, як ви визнаєте мене перед людьми, то я визнаю вас перед Отцем Небесним. Якщо ви відречетеся мене перед людьми, то я відречуся перед Отцем Небесним. Не стидайся, не відречися. Ще йдуть люди. Вже більше 90. Та залишилося 10 до 100. До 100, чуєте? До 100. Ще проходять люди. 100 людей має спастися сьогодні. 100 людей. 100, хто ще є? Проходьте, ще люди. Проходьте швиденько. 100 people. Come. Швиденько, ще двоє проходять. Ще там один проходить. Ще там дівчина прибирається. Дайте місце. Жінко, можливо, ти вчителькою працюєш. Інтелігенція, хто б ти не був. Професором, академіком, лікарем. Тебе сьогодні кличе Ісус. Він на цьому місці. Церква, ми молимося. Ще люди пробираються. Пройдіть сюди, будь ласка. Ще хто? Останні хвилини. Швиденько. Кам. Швиденько проходять до Ісуса. Ще хто є? Всі спаслися. Ще проходять люди. Всі спаслися. Ще йдуть люди. Можливо, там хтось в автобусі залишився і відчинив двері, чи в машині залишився. І ти чекаєш, як Саул в обозі. На тебе спаде дух, Божа церква молиться. Чуєш? Ти маєш прийти до Ісуса зараз. Ще йдуть люди. Дайте місце. Можливо, ти рядом стояв і не вийшов допереду. Ми кличемо задніх рядів, але ти тут. Ступи крок до Ісуса. Падають люди на коліна. Ісус падав на коліна в Гефсиманському саду, щоб тобі дарувати спасіння. Він тут, на цьому місці. Алілуя! Останній спаслися? Є ще хто останній? Чуєте? Господь сказав, 100 людей мають прийти до його крові ран. Більше 100 стоять на колінах. Але, можливо, ти ще один остався, а? Один! Підніми свою руку, щоб ми побачили, що ти потребуєш сьогодні прощення від Ісуса. Є такий? Один ще! Одна! Одна остання хвилина, і ми молимося. Більш немає? Більш ніхто не пробирається, все? Ще йдуть люди до Ісуса. Пробирайтеся ще. Все? Молодь. 90% молодь. Якщо на старенько диявол не нападає, махнув рукою, то на молодого хлопця чи дівчину, можливо, 9, 10, демонські духи нападає. Але сьогодні на цьому місці була боротьба, і дякую Господу за перемогу, тому що Ісус
хлопці, молоді хлопці. Один, два, три, чотири, приходять ще. Швиденько, швиденько, ще йдуть до Ісуса. Ще йдуть до Ісуса. Come to Jesus, come, швиденько. Дуже важко прийти, багато людей, але ще йдуть люди. Півплощі. Все, ще пробираються, все. А ще з тої сторони йдуть. Підніміть руку, швиденько, походьте, вон до дороги. Дадуть дороги. Ще йдуть. Ви знаєте, що це за пісня лунає зараз? Це музика, знаєте що? Це музика. Під музику цю пісня була. Небо. Я так хочу бути там. Цю пісню останні місяці свого життя співав мій брат Павло, який загинув. Він так любив цю пісню «Небо». Але я чую її, але середина все плаче. Він з Ісусом. Він був місіонером, пастором, євангелістом. Хлопці молоді прийшли за каплю Ісуса, каплю крові. Підете з помазанням Божим. Ісус спасе вас. Всі спаслися чи ні? Всі? Немає більше? Є хто в залі ще залишився? Ми не хочемо тебе вмістити. Всі, да? На ногу. Він падає, піднімається, падає, піднімається, знову падає, побіжить і знову падає. І всі в Єрусалимі чмитєм, якби завмерли на долю секунди, дивляться, а двері помаленьку зачиняються, залишилося 2 метри і зімкнуться, 1 метр, а він падає, знову піднімається, і все повзе тянеться, щоб встигнути в ці двері, попасти в Єрусалим на віки вічні. І всі уважно стежать, ніхто йому не може допомогти, тому що це був останній шанс для нього. І в той момент, коли залишилося вже 0.5 метра, щоб двері зачинилися, і йому залишається 0.5 метра. Він ледве протискується маленьку щілинку, двері зачинилися. Тоді весь Єрусалим наповнився словами, криком «Успєл! Спастись! Успєл! Успєл!» Ще один стих сльозами «Успєл! Успєл!» Ще один падає сльозами «Успєл!» Ще одна успіла. Ще один успів. Хто ти останній? Ще один падає на коліна. І ще один успів. Успів. Ще двері не зачиняються, чуєш? І ще успів. Хто ще? Все? Брат Василь просив ще мені нагадати один приклад. Можливо, слідуючий раз вже нагадаю його. Як я спасав одну жінку. Дівчину, вірніше, жінку. Вона була в положенні 8 місяців, вона загинула. Вона не спаслася. І не говорив про Ісуса. Можливо, слідуючий раз тоді. Ми будемо зараз молитися. Будемо молитися, всі спаслися чи ні? Всі? Більше немає нікого? Нікого немає? Всі? З лівої сторони хтось пробирається. Ага, з самих задніх рядів сльозами. Дайте дорогу. Церква, ні одна камера світу не може засняти. І в цілому світі для 6 мільярдів не може показати, не зможе передати. Чуєте? Усі камери світу не зможуть передати це відчуття, коли тато підняв руки, кричить Бога, дякує за сина, який впав на коліна. Прошу всіх, хто зараз став на коліна, якщо можете, всіх, хто тут стоїть, всі навколо, закриємо наші очі.
Ті, хто став на коліна, підніміть свою руку. Ті, хто став на коліна тільки. Повторіть, будь ласка, за мною голосно. Господь, голосно, Ісус, я йду до Тебе, схиляючи коліна і серце перед святим троном, перед Христом на Голгофі, перед Тобою, Ісус. І я прошу Тебе, я умоляю Тебе, Ти бачив, що сталося в моєму житті. І зараз, стоячи на колінах, прошу Тебе, прости мене, прошу Тебе, очисти мене, прошу Тебе, звільни мене, прошу Тебе, омий мене своєю кров'ю. Ісус, я обіцяю жити для Тебе, служити Тобі, читати Слово, любити Тебе. Ісус, я знаю, Ти будеш тримати моє життя, мою долю, аж доки Ти не прийдеш. Ісус, я дякую із сльозами, я дякую від серця за сина Твого. Отець, за Ісуса, за рани Його, за кров, за Голгофу, за спасіння, за прощення. Слава, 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 алілуя, алілуя. Церков дорога, і всі, хто є, і всі, хто є, увага. Чи можете зараз підняти всі очі до неба? Всі. Геть всі, як можете, як можете. Як можете, затуліться вашими руками, підніміть очі. І скажіть голосно, Ісус, дякуємо Тебе, що Ти залишив небо і зійшов на землю, і мене піднімеш з собою. Дякуємо за спасіння наших братів і сестер, наших діточок, нашого тата і мами. Алілуя! А тепер церква поставимо Господа, піднімаючи голос молитви. Алілуя! Що стало зараз на коліна, ми вас поздоровляємо, вітаємо, поздоровляємо, просимо, ходіть до церкви, читайте Євангелію, служіть Богу, приймайте водне хрещення, нехай ревнуйте, щоб Бог хрестив духом, і живіть святим життям, читайте кожен день Євангелію, моліться, знайдіть церкву, живу церкву, хто є в вашому селі, в вашому місці, ходіть до церкви, прийдіть додому, до тата, до мами, скажіть, сьогодні я щасливий, мене знайшов Ісус, прийдіть до свого паста, скажіть, я хочу служити Господу, ми поздоровляємо, просимо, нікуди не відходьте, але встаньте зараз на ваші ноги, нікуди не відходьте. Зараз буде пісня. Для вас пісня буде. Чекайте всі. І всі ще чекайте. Чому? Брат Дмитро приведе до молитви за уздоровлення. І потім ще буде молитва за помазання Духом Святим. Особливо молоді. Для проповіді свідоцтва Євангелія. І Бог щось в цій молитві обіцяв зробити. Хто є з молоді, хто хотів би трудитися для Бога, свідкувати, євангелізувати? Є такі? Буде гаряча молитва за вас. Слухаємо пісню. Зараз буде молитва, але я попрошу всіх, хто є служителя, підніміться сюди, будь ласка. Молитва, брат Дмитро, тут є дуже багато платків і дуже-дуже велике число записано. Всі будемо звершувати молитву. Хай вся земля говорить, що мене Христос не спас. Після хвалу співати буду я йому весь час. Радуйтесь зі мною, люди, я щасливий, бо на все.
гріхи горе стихне, душу сповнить сповідь рік. Давайте ми ще раз скажемо слава нашому Господу. Бог є наш чудний і дивний. Алілуя йому. Слава йому. Я вспоминаю ті вже часи і роки, які пройшли давно, коли Бог знімав з українського фронту багато дивізій і послав в другі страни наших тружників, наших братів, наших сестер воювати по других странах сатаною. Ми були з похилими головами, плакали, що буде далі, як будемо трудитися далі. Дуже багато дивізій Бог зняв і повів далекі страни з нашого фронту, як будемо битися далі. Но сьогодні Бог соєднив, амінь. Лівий, правий фланг і соєднив Господь. Алілуя! Для битви, для побєди, амінь. Слава Ісусу! Друзі, дорогі, ми зараз будемо молитися. І написано в 102-му псалмі, що Він прощає всі беззаконні наші. Він ізіляє всі недуги наші. Він сяє нашу життя милостями і щедротами. Амінь. Алілуя! Той Господь, який про те говорили, він є на цьому місці. Чудесний, амінь. Тут багато є записок, бачите, скільки є. Тут є дуже багато подяк, які зробилися на тому з'їзді, які були раніше. От рака, от туберкульоза, от болі в суглобі, в костей. О, слава Богу! Амінь! Алілуя! Слава Ісусу! Бог сьогодні соєднив всі фланги для слави Божої! Амінь! Для слави Його, друзі, дорогі! Це Бог прийшов на це місце! Амінь! Алілуя! Коли задавали євреям питання, сам один одному, чого євреї кричать? Чого вони так кричать? І хто-то відповідав, Бог явився в їхньому стані! Амінь! Алілуя! Слава Ісусу! Хвала Богу! Ми оружаємося нашою вірою в ім'я Ісуса Христа. Я вас питаю і хочу запитати, хто є хворий, є на цьому місці, піднесіть ваші руки, бо є дуже багато записок. Амінь.
Алілуя! О, слава Богу! Амінь! Ми зараз будемо молитися за ці хвороби. Брати та сестри, є багато поневолених сатаною. На цьому місці, де немає покою ні в день, ні вночі, сатана їх мучить і терзає. Амінь. Гонить їх по полях, по лісах, по дібровах. Не знаю, що Господь є на цьому місці. Амінь. Алілуя. В цей час всі поневолені, скажіть, слава тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус, що победа твоя прийшла там, на Голгофі. Амінь. Над тим сатаною, який мучить мене. І він оздоровить тебе зараз. Амінь. Алілуя. Алілуя! Може, ти подоволена раком, може, ти подоволена тією другою хворобою, кажи, слава тобі, Ісус! Хвала тобі, Бог! Я знаю, що звершиться победа на тій хворобі, яка довгі роки мучить мене. Амінь! Алілуя! Ось ці руки, які ви піднімали цю хвилю, цю минуту, я вас прошу, ложіть на ваші хворі місця! Ложіть на ваші руки хворі місця! Я прошу закрити ваші очі! Щоб ви тільки бачили Ісуса Христа. Алілуя! Що я ще одисную вас. Я вірю, що зараз пройде великі чудеса. Що зараз пройде великі знамена. Амінь. Алілуя! Ви звільняєтеся, ви звільнитеся. Осіх хвороб, осіх немощей. Алілуя! Амінь. Алілуя! Скажіть, сатане, гей, сатана, від мене. Я забираю ключі від тебе, від Ісуса Христа, від мого серця. Амінь. Алілуя. Алілуя. Кажи, сатана, я забираю ключі від мого серця, сатани. Я веду для Бога. Амінь. Іде молитва. Молимося. Молимося за ці записки. Молимося за всі хвороби, які є на цьому місці, які мають наші брати і сестри. Я вірю, що Бог благословив благодаттю неба. Алілуя. Моляться, брати. Алілуя. О, Дух Слави Неба. О, в ім'я Ісуса Христа. О, в ім'я Ісуса Христа. Дух рака, дух туберкульоза, дух головних болей, дух безплоддя, дух рака мозгів, дух костей, сатанинський рака, вийди в ім'я Ісуса Христа. Яким би не була хвороба, який не буде був недух, в ім'я Ісуса Христа, вийди, вийди, сатана, вийди, дух болезни, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, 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 кров Агнця, за сина Божа, милость Господа, алілуя, кров Ісуса Христа зціляє, рука Божа благословляє, амінь, алілуя, в ім'я Ісуса Христа, зціляйся. Алілуя, амінь. Слава Господа! Слава Ісуса Христа! Алілуя, амінь. Господи, там, де положиться руки, ти положи руки, Господь, свої, амінь, пронзенні, чисте, задає. Дайте благословення неба, амінь. Алілуя! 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 О, слава Господь! О, слава Господь, амінь. Алілуя! Бачите тут, у цій місці, скільки є платків, скільки навіть є одежі, є санхветки. Там є хворі, які чекають цієї молитви. Амінь. Алілуя. Віра є на ці молитви. Амінь. Алілуя. Які ви зараз будете звершати. Амінь. Хай ці хворі встають. Хай славиться ім'я Господа Ісуса Христа. Алілуя. Амінь. Іде молитва. І за ці записки, за ці дома, за ці сім'ї. Там, де горе, плач, ридання. Там, де сльози не висихають. Іде туди Ісус. Іде туди Ісус. Іде туди Ісус. Там, де сльози не висихають. Туди ноюся на праві Ісус. Алілуя. Амінь. Молимося. Алілуя, амінь. Ава, Отче. Алілуя. О, рука Ісуса Христа. Милость Господня. Дух Слави Неба. Алілуя. О, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, амінь. Там, де наповняться ці хворі, де буде положені ці платочки, санфеточки і одежа, і зціляє Ісус своє ім'я Твоє. Ми приказуємо всім хворобам, немощам, геть вийти з їхнє тіла, амінь. В ім'я Ісуса Христа, кров Агнця, Дух Слави Неба. Алілуя, алілуя. О, Господь, Ти прощаєш всі беззаконня, Ти взяєш всі недуги, слава Тобі, амінь.
Вічна хвала тебе! Вічна слава тобі! Ти наш Бог живий! Живий! Алілуя тобі! Слава! Алілуя! А та ж, Господи, які піднялися на цей помост наші браття і є сестри, вони теж мають немощі. Бог відкриває, Господи, коснися їх, амінь. В ім'я Ісуса Христа дайте оздоровлення, амінь. Алілуя. Ти знаєш почки, ти знаєш лудок, Господь, ти знаєш кишечник, Ісус, ти знаєш горло, амінь. Алілуя. Армана Гетарафєйсен. Хвала тобі, слава тобі, за чудо зцілення, вічна алілуя, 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 слава, слава, алілуя, победа Господа Бога Ізраїлєва, тобі за слава, хвала, найлюбіший Бог, Отець, Син і Дух Святий, амінь. Сестри, брати, хто отримав оздоровлення, піднімайте руку. З вірою, з вірою. Слава Богу, слава Богу. Я хотів би бачити ту сестру, яка писала з Києва, що Бог її минулого разу на раку здоровив. Є вона? Ану, ходи, сестра, сіди. Слава Ісусу! Розкажи, сестра, розкажи так коротко, що було і що зробив Господь? Два роки назад врачі постановили, що в мене є опухоль груді і на двох грудях. От. Направили мене в онкологію, куди я приїхала. Там теж поставили той діагноз. Виписали мені, звісно, лікарство таке, що воно дешевеньке, але воно не допомагало, і я чувствувала, я ощущала, що просто воно мене успокаює. Я перестала пити, і два роки на продовження цих двох років я молилась Господу. І коли я приїхала, в общем, два роки я молилась, а потім почувствовала, що здоров'я моє ухудшається. А мене сводило судороги, ноги. Когда я засинала ночью, тело мое охлаждалось так, что я не могла согреться. Посыпались волосы. В общем, тяжелое было у меня состояние, такое плохое общее. И в один прекрасный момент я увидела, что ну, из груди я увидела, ну, как гной, загноение. Я поняла, что это рак. Вот. И когда я приехала сюда, слава Господу, Иисус исцелил меня. И я благодарю Господа и хочу сказать, что если мы у Господа просим хлеба, то Он нам камень не даст. И если мы просим здоровья, то Господь обязательно пошлет нам и утешит наши сердца. Слава Богу! Слава Богу, хай буде, сестричка, можеш пускатись на десь. Сестри, брати, я знаю, тут є таких багато, які сказали б, що зробив з ними Господь. Зараз ще буде молитва. Уже четверта година продовжується наше зібрання. Порахуйте, скільки ви приїхали раніше до зібрання. Порахуйте, скільки часу ви були в дорозі. Хто приїхав сюди за 100 кілометрів, до 100 кілометрів, підніміть руки. До 100. Відстань до 100 кілометрів. Окей, хто приїхав до 500 кілометрів, є такі? Ага, до 500 кілометрів. Хто приїхав до 1000 кілометрів, відстань до 1000 кілометрів. Не рахуючи американців, які прилетіли 10 тисяч. До 1000 кілометрів, а? З Полтавщини. Можете уявити собі, їхати цілу ніч, щоб попасти сюди. Я задаю запитання, чи що тут ви приїхали отримати подарунки від Діда Мороза? Діда Мороза не було. Ви приїхали сюди, щоб ваше ім'я десь записали, там на дощечці, на церкві повісили, що тут ви були, ваша фамілія і ваше ім'я? Ви приїхали, щоб тут з американцями зустрітися, просити якоїсь допомоги з Америки? Чому ви приїхали? Я знаю одне, чому і я приїхав. Я хочу бути ближче, ще ближче, і ще ближче, і ще ближче, і ще ближче до Ісуса.
ви питання, знаєте, чому приїхали сюди? Тому що в вашій церкві, де ви живете, залишилися браття, залишилися чоловіки, залишилися жінки без вогню. І ви шукаєте його. Правда чи ні? Правда? Україна духовно має ожити. Вогонь має запалитися, приїжджай додому. Але не пали вогнем братів, але пали вогнем гріх. Пали вогнем те, що мішає Богу служити, але горить для Ісуса. Тому зараз буде гаряча дуже молитва за хрещення Духом Святим. Є такі, хто потребує? Швиденько сюди приходьте, швиденько за духовним хрещенням. І друге, хто хоче з молоді, щоб помолитися за помазання Святим Духом на служіння, на проповідь, на свідоцтво, свідоцтво і про Ісуса, про спасіння Його, про зцілення, яке Він дарує. Хто хоче з молоді? Є такі, швиденько проходьте до середини. Швиденько, старайтеся, а ці, що є тут, ближче або чуть в сторону, швиденько, тільки швиденько, молодь, до 30 років, молодь, швиденько, кам, швиденько проходьте, до 30 молодь до 30 років, швиденько, молодь. Молодь, вся взаді, яка є, прибирайтеся, молодь. Молоді люди, старші, чуть-чуть в сторону. І хто потребує духовного хрещення сюди допереду. І хто потребує помазання від Духа Святого. В той час, як ви прибираєтеся, я хочу задати запитання. Старші подумають, що їм не можна прибирати. Ну, старші також, хто потребує духовного хрещення, теж чекайте. Скажіть, будь ласка, вам можуть пастора дати помазання, а? Можуть дати духовне хрещення? Я не чую, потомилися? Можуть дати чи ні? Ні, не дають, вони тільки моляться. От всі пастора, дивіться, всі служителі тут, помазаники Господні, вони, які служать Богу, вони зараз будуть молитися. Я знаю, що як вогонь загориться тут на платформі, чуєте, браття? Алло? Якщо вогонь загориться тут, браття, чуєте, зараз, то ви побачите, що переживуть люди. Чуєте, дуже серйозно говорю. Якщо загориться тут, побачите, що зараз перекинеться на людей. Те, що ми вчора пережили на з'їзді молодіжному, не можна було зупинити людей. Всі? Рік, come here, come close. Реймон, come. Брати звук, come. Проходьте ближче. Проходьте звідси поможне. Ближче, come close. Проходьте ближче. Вам не можна передати ото з Денисом, який перекладав. Ми стояли на високій платформі у Нігерії, в Африці. Як ми глянули, можете уявити, якщо ви бачите, я не знаю, чи ви бачите, саме десь високі дерева, саме останні, то за цим деревом, можливо, ще два рази стільки. І в ту сторону стільки. І так, що як видно там, браття, зверху ліс, то, можливо, то здавалося, що до лісу люди були. І в ту сторону. Ви можете собі уявити, в Рівно, місто Рівно, 300 тисяч людей. Це 5 городів Рівно. 5. Київ 3 мільйона людей. 1 600 000 людей. Як глянули, не було кінця. Кінця не було. І коли було сказано, зараз в ім'я Ісуса закрийте ваші очі. Всі закрили очі. І зараз в ім'я Ісуса скажіть алілуя. Вони сказали, ні, там було так, в Нігерії. І там в Нігерії. Нігерії. Сказали всі алілуя, всі сказали алілуя. І потім ще раз скажіть алілуя, і всі сказали алі, і вже не могли далі зупинитися, тому що почала молитва. Якщо ти сказав два рази алілуя і подивився на свого сусіда, ти не отримаєш те, що ти хочеш. Ти хочеш духовного хрещення? Скажи, Ісус, ти мене простив, хрести мене Духом Святим, наповни мене благодаттю, починай говорити, алілуя, і нехай язик міняється, ракаталабашей, татолобелегеори. Ми, християни, стидаємося молитися на наших інших мовах, нас сусіди слухають, тато чує, мама чує, наші батьки, наші матери чують, запам'ятайте, не стидайтеся молитися на інших мовах, в тролейбусах, в автобусах, тому що написано, що є знамено це не для братів і сестер, а для невіри. Ми стидаємося через то, Дух Святий не працює так, як треба. Не стидайтеся. Чому стидатися, коли цей Дух Святий коли сходив на пророків, на царів, тільки на голову? А сьогодні входить в наше серце, і ми храм Божий, коли Дух Святий дорогою ціною доставався Ісусу, він стояв 10 днів і ночей на колінах свої перед Отцем, напевно, і показував йому долоні, подивися, дай їм Святого Духа, і він дав, не стидайтеся. Ви потребуєте духовне хрещення і помазання. Ісус зійде помазання. Ми не зможемо пасторами підійти, положити на вас руки. Ісус зараз положить. Але давайте ми зараз зробимо так, як в Африці. Я відчую цей дух.
дух молитви. І ще пару хвилин. Знаєте чому? Знаєте чому? Тому що найкращу їжу Ісус залишає на останній момент. Коли будеш виходити за забор цей, тоді в той момент ще щось почуєш. Тому що ця вже площа стала як святою. Я просив, давайте ми так, перед лицем Господа, всі браття-служителі, так, піднімемо всі руки, нелегко тримати їх, але піднімемо всі руки. І в ім'я Ісуса зараз, якщо ви хочете щось пережити, чоловік не дасть, вам пастора не дадуть, але тільки Ісус, пам'ятай, ти Ісус. І всі разом зараз так голосно скажемо: Алілуя! Алілуя! Можливо, там ззаді рука не піднімається. Можливо, ти там за забором тільки дивишся, що тут робиться. Можливо, там на Камчатці, на Сахалині ти не відчуваєш того, що тут відчуваю. Нехай же огонь Божий захватить тебе там за забором. Брати і сестри, ще 2 хвилини, 3 хвилини молитви, 3 хвилини. Але знаєте, чуєте? Можливо, хтось не може підняти руки, йому треба допомога. Давайте ми так один за одним помолимося, як пастор прикликав. Давайте піднімемо ваші руки і так візьми за руку твого друга, твого брата, твою сестру, твого брата, візьми за руку його і підніми ці руки до неба і помолись один за одного. Нехай зійде слава Божа, нехай зійде сила Божа, нехай зійде вогонь Божий. Святого Духа, да? Правда, добре чи ні? Хто отримав благословіння у збожі? Хто повторився? Можете помахати рукою? Помашіть небу! Алілуя! Я вас одне ще прошу. Ladies and gentlemen, I want to ask for you to pray for America. America needs revival. An election is coming. We want to pray now for America. Давайте ми помолимося, просили за Америку. Ми потребуємо вашої допомоги. Запам'ятайте, Америка дала благословіння цілому світу. Зараз Америка, як ніколи, переживає дуже важкий час. І всюди просять в Америці моліться за Сполучені Штати Америки. Як Америка буде сильна духовно, весь світ буде сильний духовно. Чуєте? Помолимося. І пастор Василь Карчук закінчить тоді молитва. Молимося за Америку, за Україну, за пробудження, за Європу. Господи, за цей день. Ісус, дякуємо за це служіння, за Дух Святий, за Твоє святе Слово, за всіх братів і сестер, за всіх присутніх Тебе дякуємо. Слава Тобі, Господи. Дякуємо за тих, хто сьогодні склав обітницю служити вірно для Тебе. Слава Тобі, Ісус, тримай їх в Твоїх руках.
святих руках. Хай множиться слава тобі, хай пекло порожніє, поповнюється царство небесне. Слава тобі, Господи, ми дякуємо за всіх братів, які працювали, за всіх сестер, які сьогодні були, Господи. Ісус, твоєю посудою в твоїх святих руках, алілуя. Хай Дух Святий надалі спочиває, хай твоя небесна роса ночує на їхніх головах. Ім'я Ісуса, Господи, тобі, тобі єдиному складаємо честь і подяку, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Вже ми прийшли до закінчення. Слідуючи в нас служіння, ще в нас будуть оголошення збитки. Дев'яте серпня є. Пора айста війни престола, де родяє планета сім'я, де спокійно времени дома, де прощається айс Христом, де провел он короткое лето.